Добрий вечір, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І як ви бачите, сьогодні саме те відео, де Павло не відповідає на коментарі. Точніше, він на них буде відповідати, але в кінці відео. Так що, якщо вам цікаво послухати відповіді на коментарі, дочекайтесь закінчення, і там все буде. Так от, що ми сьогодні будемо оглядати, що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні, нарешті, настала черга оглянути ось цей аксесуар, який виглядає ось так, як перерослик DualSense, ось DualSense, якщо що, а ось у нас PlayStation. Ну, що, що, як вона називається? Як вона називається? Правильно, PlayStation Portal. Ось так вона виглядає. Дуже файна не консоль, про що ми сьогодні поговоримо. Дуже є багато у неї, ну, скажімо так, спірних рішень, багато недопрацювань, можливо, багато плюсів. Дуже неоднозначний гаджет, про який я вам хочу сьогодні розповісти. Так що, перед тим, як ми не почали, ну, точніше, ми вже почали, але не до кінця почали, ну ви зрозуміли, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть шалений коментар, і let's go, почнемо з епохальної і історії портативних консолей зі стану PlayStation. Якщо ви думаєте, що Ось цей гаджет. Це перша портативка від PlayStation. Ви помиляєтесь, але я знаю, що більшість з вас олдів, і ви, напевно, знаєте. Ну, з кого я обманюю? Ви стовідсотково пам'ятаєте таку консоль, як перша портативка PlayStation під назвою PSP PlayStation Portable. Саме так вона називалася. Вийшла вона дуже-дуже давно. Це був 12 грудень 2004 року. Вона вийшла спочатку в Японії, потім її перенесли на увесь уже світ, в Європі вона була, і навіть в Україні, в ті далекі часи. Ци вона була навіть я скажу так популярна. Популярна то була консоль, вона була реально успішна, вона увірвалася на ринок портативних гаджетів і, скажімо так, йшла в деяких регіонах наравних з конкурентом від Нінтендо. А в деяких регіонах була гіперпопулярна і утирала носика іншим японцям. Хотів би я сказати, знаєте, утирала японцям, але виходить, що японці утерли носа японцям. Якийсь коламбурчик? У нас виходить, не знаходите? Так, от що взагалі? що це за консоль, така була? Чому вона така Популярна. Які у неї були бонуси? Чому вона продалася? Тиражем в 81 мільйон Проданих копій, найближчий її конкурент це було Nintendo DS, Вона також вийшла у 2004 році, і вона продалася тиражем 154 мільйона штук. Якби можна з однієї сторони сказати вдвічі більше, камон, а з іншої сторони, можна сказати, що ну блін, це Нінтендо. Все своє життя Нінтендо тарабани ті портативні консолі. У них це дуже гарно виходить. Це ціла епоха портативних консолей від Нінтендо. А тут виходить собі така PSP-шка, як ми її в Україні називали. пам'ятаєте, так не забудьте за це. Протиснути. І робить половинний-половинний тираж конкурента від Нінтендо. Ну, звучить непогано. Але що, які конкретно секретні фішки були у консолі від синіх японців? Я тепер буду казати червоні японці і сині японці, щоб якось їх розміжовувати. Що було у синіх японців, що вони змогли зацікавити і продати гравцям свою унікальну портативну консоль? Іншими словами, ми зараз будемо з вами шукати секрет тої самої популярності консолі від синіх. Що було на PSP? Ну, по. По-перше, у неї був великий і якісний екран, з цим, я думаю, ніхто спорити не буде. Набагато більш якісніший, набагато більш великий, ніж у конкурентів. Далі, що там було? Ну, звісно, була потужна система, яка в деяких кейсах могла показувати картинку на рівні з PlayStation 2. Ну а PlayStation 2 це повноцінна домашня консоль. Так що ви собі уявляєте, просто в деяких кейсах у вас PlayStation 2 в кармані звучить преміально. Далі зручність. Сам форм-фактор консолі був надзвичайно класний. Вона вміщалася в будь-який майже карманчик, гаманець, як хочете називайте. Вона була обтікаєма, вона класно трималася у руках. Вона була не дуже важка, але й не дуже легка. Кнопочки на цій консолі були не шумні і приємні на дотик. Ну реально не консоль, а якась мрія. Також в цій консолі була не порізана мультимедія. Там був і браузер, там були функції, скажімо так, які потім з'явилися уже в сучасних смартфонах. А тоді був я нагадую 2004-2005 роки. Це у нас іще Сімбіант. Телефони були. Пам'ятаєте, Nokia на Сімбіант. Це такий ад був, це реальний нейтмар. Так що в ті часи я побрав би собі PSP, як мультимедійний гаджет. Там я і фільми пам'ятаю дивився, і звук там непоганий був, і вона була швидка. Вона реально не лагала. Можна навіть сказати, що вона випередила свій час у далекі 2004 четверті роки. Ну і звісно, там був онлайн стор, довга підтримка, і при тому підтримка була і софтом, і підтримка була AAA потужними іграми. Це було надзвичайно круто, надзвичайно круті часи, і як то кажуть, гравці оцінили. PlayStation продала достатньо копій, чому б не зробити сіквел. Сіквел це завжди успіх, сіквел це завжди, вже, знаєте, йдеш по намазаному. Це вже бутербродик з олікою. Знаєте, просто туди накласти ковбаску і можна це продати ще разок. Але. Але сталося трішечки по-іншому, тому що наступна ПСП, хоч і вийшла аж у 2011 році, хоч і була досить потужна, красива і мала назву PlayStation Vita, На секундочку, звучить то як переможна PlayStation. Перша це була, знаєте, затравочка PSP. PSP. playstation заправочка. А тут у нас PlayStation Vita перекладається як PlayStation перемога. Але скажімо так, давайте подивимось, які були помилки, які були переваги. Ну, розберемо ситуацію. Так би сказати, значить, потужна начинка, це ми проговорили. Сенсорні екрани як перед, так і зад. Гіроскоп туди завезли два стійка. Нарешті було два повноцінних стійка, що гравці мали оцінити по достоїнству. Ну, якби гравці оцінили, і оцінили також справжній OLED-дисплей. Ще раз я хочу вам сказати, якщо ви не почули, справжній oled дисплей! Перше, вперше в портативці, ніякий Нінтендо це взагалі не снилося. Просто уявіть собі. 2011 рік це рік, коли ще айфони були дубові, коли андроїди були ще дубові. І тут виходить у нас якась така собі, скажімо, PS-віточка, і там уже справжній, офігезний, супер яскравий, з справжнім чорним кольором, oled дісплей. Ну, я собі таке просто не уявляю. Я, до речі, коли тоді PS-віта у мене опинилася, я навіть не знав, що це якийсь там oled дисплей Я просто дивився і думаю, блін, який? Класний, ну, типа, набагато краще, ніж там у баті на його там Nokia, якийсь там в сраті. Так, ну, ну реально крутий дисплей. Так що отак було все потужно. Але що могло піти не так в ті далекі часи? Ну, тут, скажімо так, з однієї сторони, все було майже ідеально, потужна консоль, продвинута мультимедіа, гіроскопи, ну все, що хочеш, там було. Ну, звісно, і не варто забувати, що і мультиплеєр онлайн уже в ті часи з'явився, і він непогано себе почував, так. Але щось пішло не так. Ну, пішло не так. Звідки? Пішло з невдалий вибір. Формата, карти пам'яті. Сама та консоль мала дуже невеликий об'єм внутрішньої пам'яті, її вистачало на трішечки там сейвів занести, якщо ми будемо балакати за звичайну, не за слід версію. Так і треба було докуповувати прямо на старті собі додаткову пам'ять. А ця пам'ять була нестандартного розміру. Ну, тобто, не можна було взяти флешку, саму звичайну мікро шку або там SD-шку і закинути в PlayStation Vita. Так не можна було зробити. Треба було докуповувати дорогущу пам'ять з. Абіревіатурою UMD UMD вона звалася, дуже дорого коштувала. Я пам'ятаю, у мене Вітка з'явилася в ті далекі часи, і я купив карту пам'яті за шалені гроші на 4 гігабайти. А 4 гігабайти це просто пшик. Був. Це реально був пшик. Треба було купляти більше, а більше коштувало дорожче. Ну коротше, такий собі геморой. Нікому такого не бажаю, як то кажуть, відчути. Окрім цього, усі потужності студії на той момент. Я нагадую, що це у нас був 2011, 2012, 2013 Роки у нас іще було покоління PlayStation 3, закат покоління PlayStation 3, і там якраз таки відбувався самий холівар з компанією Microsoft. Microsoft наступала через консоль Xbox 360-й. Пам'ятаєте, було таке: навалювала ексклюзиви, навалювала суперякість, навалювала слім консолі. Ну, коротше, робила все якісно, потужно і не давала пописку компанії Sony. І компанія Sony робила все можливе, щоб підтримати саме свою консоль PlayStation 3. Тобто, вони брали. Наживу, знімали студії, які робили можливо ексклюзиви для PlayStation Vita і пересаджували їх на контент для PlayStation 3. Тобто, треба було робити все, що від них залежало, для того, щоб PlayStation 3 продовжувала жити і продовжувала, ну хоча б на равних, триматися з Xbox 360. Так що, скажімо так, у PlayStation Vita був порятунок тільки у сторонніх розробників, і підтримка за рахунок ком'юніті. Можливо, хтось знаєте, підріс, і такий буду створювати ігри для PlayStation. Віта, чому б ні. Ну і також не варто забувати, що в ті далекі часи у нас зростав ринок мобільних гаджетів. Гаджети ставали сенсорні, мали великі екрани, мали свої спеціальні магазини по типу PS Store, чи як вони там називаються, iStore, Ну, ви зрозуміли, оці Android-магазини і і т.п. Там можна було качати безкоштовні і коштовні ігри, які іноді по якості, ну плюс-мінус, десь знаходилися з іграми, які виходили на портативних гаджетах. Так що, скажімо так, ситуація для PlayStation. Vita. до речі, на секундочку. На секундочку вона у мене тут є. Так от ситуація для PlayStation Vita складалася незавидна, і компанія Sony. Ну, можна сказати, що потроху, потроху, потроху почала з неї фокус переводити спочатку на PS3, потім на PS4. А потім кажуть, що шановні, шановні, будемо ми потрішечки її взагалі списувати з рахунків, тому що у нас тут уже Next Gen, нафіг нам ці портативки не цікаві. Грайте на телефонах, а як то кажуть, за PlayStation Vita Забувайте. Ось так вона виглядала, але це у мене вже друга ревізія, так звана слімочка. Бачите, бачите, бачите. Дуже, скажімо так, зручна консолька. Це не наклейка, це Limited Edition. На секундочку, Август, тобі велике привітання передаю. Класна консоль, отут сенсорна боковина у неї була. Тобто в деяких іграх там треба було кудись корабкатись. Ви ось так робили, ваша консоль на це реагувала. Ну і якби це було прикольно, нексгенно і, значить, цікаво юзати. Також цей дисплей, також сенсорний. Актор консолі на той час був досить зручний. Зараз це вже незручно, тому що зараз вже ну набагато більш цікаві гаджети повиходили по типу того самого Rock Ally або Steam Deck. і там же ергономіка зовсім на іншому рівні знаходиться. Але в ті часи це була непогана консолька, і ну коротше, по всім параметрам вона була непогана. І значить, після провалу цієї консольки, а продалася вона всього тиражем в 16 мільйонів копій. Це дуже мало. От згадайте, PSP продалася 80 чимось мільйонів, а тут усього якихось. 16 мільйонів. І ця консоль, вона, знаєте, де популярна, тільки залишилася. Тільки в Японії для неї якісь там ексклюзиви продовжували виходити від вже сторонніх розробників, її продовжували купляти. А от в Європі, у, ну в Україні, всюди, скажімо так, спад, спад, спад популярності і продавалася вона дуже дуже погано. І після провалу Sony оголосила, що більше не бачить сенсу і не має віри в портативні консолі. Але потім, як ви знаєте, історія дуже цікавий жарт зіграла, і значить, з'явилася у нас така консолька. Знову таки від червоних японців від компанії Nintendo, з'явилася у нас консолька під назвою Nintendo Switch, який не тільки показав офігезний результат як портативна консоль. Ну, можна сказати, взагалі він показав дуже офігезний результат як для портативної, так і для стаціонарної консолі. Результат сам по собі офігезний, тут з якої сторони не підійди. Ну і значить, компанія Sony почухала свою бороду і. Почала готувати потрішечки контрнаступ. Контрнаступ вони готували цілих 10 років. Була абсолютна тиша, про ніяку ПСП шку мова не йшла. У нас от що було в інфропросторі, це у нас там якась PlayStation 5, потім PlayStation 5 Pro, Ну от за без віта за psp 2 абсолютно ніякої інформації ніколи не з'являлося. Чесно кажучи, у мене вже така думка була. А може буде так, що Sony ніколи не повернеться до своїх портативних консолей. Все ж таки, ну блін, зараз у нас уже мобільний геймінг пішов, можливо, вони потім зроблять ремоут-плей якийсь, а так і будуть там давати хмарний геймінг на мобілках. Можливо, вони взагалі відійдуть на якісь там, знаєте, свою, свою нішу, на ПК підуть. Ну, з чим чорт не шутить, як то кажуть, так? Жарти бувають різні. Як би там не було через 10 років у нас потроху почала з'являтися інформація. Спочатку це була інсайдерська інформація, що під кінець покоління PlayStation 5 у нас має з'явитися якась така от портативна консоль, розмита максимально інфа була, але що було цікаво, що... Перша на що робилася ставка, що ця консоль мала бути потужна. Ця консоль мала тягнути нативно ігри з покоління PS4. Прикиньте собі, портативочка, яка нативно запускає ігри покоління PS 4. Десь ми таке вже чули, так Steam Deck? Фактично, ну фактично, Steam Deck зараз так і може робити. Але ладно, ладно, давайте не поспішати. Значить, нативно запускати ігри з покоління PS4 і з деяким урізанням запускати ігри покоління PlayStation 5. А оце вже, це вже дуже дуже цікаво. Значить, також також ця консоль має бути вже гаджетом наступного покоління. Тобто, от, умовно кажучи, у нас зараз покоління йде PlayStation 5, і оцей гаджет, який має вийти, оця так звана Next Gen портативка, вона то вийде в цьому поколінні, але вона буде з запасом продуктивності на наступне покоління. Тобто, це буде такий, знаєте, гаджет, який буде в супроводі покоління PlayStation 6 Вже знаходитись. Дуже цікава інформація. Я думаю, її буде більше, більше, більше цієї інформації, але. Але але для випуску такого інноваційного гаджету треба було спочатку прощупати ринок, вдало обрати форм-фактор, по можливості зібрати фідбек як від гравців, так і від розробників. Ну і саме саме, знаєте, так опційно не обов'язково, але дуже бажано перевірити, як себе почуває Cloud Gaming, Тому що Sony Cloud Gaming розвиває ще з покоління PlayStation 4. У них там були починання, вони купили сервіс, потім його інтегрували в, в систему PlayStation. Були у них і Бета-тести і запускали вони цей сервіс в Європі, і зараз він, в принципі, запущений. Але якогось окремого гаджету під це вони ніколи не створювали. І мені здається, як каже Шанцунг, it has begun. Коротше, час настав. Якщо він такого не казав, то <запиш> запишемо йому повідомлення. Хай скаже, це будемо використовувати в наших оглядах, як то кажуть. Йо-йо, йо, так, от, хлопчики та дівчатка. Я думаю, приблизно так і формувалася ідея зародження такої консолі, як Project Q. Вона називалася саме Project Q. А потім її вже переіменували в PlayStation Portable. Точніше, в PlayStation Portal Бачите, як воно? Созвучно, PlayStation. Портабл Плейстейшн Портал. Я думаю, це не помилка, це або такий спеціальний тригер, який мав у вас давати певний відголосок в голові. Що це ж так само портативочка від Sony? Має бути щось добре. Треба купити перевірити. Потім купляєш, баца вона не працює в офлайні. Буває таке. Ну і що я вам хочу сказати, цей гаджет само початку планувався як нішовий продукт і рекламувався майже на рівні з такими аксесуарами, як навушники, зарядки і так далі. Тому подібне. Тобто, як конс Соль цей гаджет не рекламувався. Ви пам'ятаєте, були оці презентації Sony, Я вже не пам'ятаю, це були літні презентації чи інші. Але там під кінець презентації нам показували трейлер. І значить, цей трейлер нам показував навушники, якісь зарядки, якусь іще фігню. Можливо, це був PS VR 2. І потім раз така консолька виїжджала, і ми таки дивимось: ну, начебто, типа як консолька, але її абсолютно ніяк не презентують. Ну а тут все дуже просто: це ніфіга не консолька. Це саме аксесуар для консолі PlayStation 5. І Якщо його так сприймати, то тоді реклама кладеться. Ну, от прямо знаєте, прямо в касу кладеться. Тому що ну блін, що ви про аксесуар розкажете. Він нічого з себе по факту не може показати без консолі PlayStation 5. Так що зараз ми будемо розбирати цю ситуацію. Ну і що цікаво, після анонсу почались потроху продажі консолей. Точніше, буду от постійно буду заговарювати, скажу консолей, по факту, це аксесуарів, продажі аксесуарів Portal почалися, і значить. Топ-менеджер PlayStation Хіріомі Вакаї, це так дівчину зовуть, вибачай за мій японський. Я його сьогодні не тренував, так що, якщо буду заговорюватись за японську мову, то знайте, що я з максимальною повагою відношусь до японських, як то кажуть, найменувань. Значить, вона прокоментувала це, що попит на PlayStation Portal перевищує очікування від компанії Sony. Тобто вони то в принципі і не розраховували, що цей гаджет комусь буде дуже сильно потрібен. І скоріш за все, знаєте, можливо, можливо, навіть був варіант його. Не випускати, можливо, був варіант його якось обмежено випустити, але вони, як то кажуть, зробили цей анонс, зробили стартові продажі і були здивовані, що попит перевищує очікування компанії Sony. Ну і далі вони сказали наступний коментар. Ми чітко розуміли, що далеко не всі оцінять особливу нішовість PlayStation Portal. З самого початку він створювався як максимально простий і зручний гаджет тіре компаньйон, який розширяє можливості консолі PlayStation 5 за допомогою портативного екрану. Без потреби сидіти безпосередньо перед вашими великими телевізорами. Якщо у вас такі є, можливо, хтось перед монітором сидить. Треба враховувати на секундочку. Але як на момент анонсу е, порталу, так і по теперішній день, PlayStation Portal залишається достатньо популярним гаджетом і непогано продається. До речі, суми вони не називають, ну тобто кількість проданих консолей не називається. Можливо, непогано продається це один мільйон, можливо, це 2 мільйона, можливо, це три мільйона. Але прикольно, що якби вони не очікували продати навіть стільки. А тут, як то кажуть, вийшло так, як вийшло. Наскільки саме він гарно продає. Прохвати у нас немає можливості, як я вже і сказав. Так але сам неочікуваний факт, що подібний клауд гаджет прижився дуже сильно і здив. І, ну короче, він мене максимально здивував цей факт на секундочку. Думаю, він і вас здивував. Ну і якщо казати про ціни, тому що цей гаджет продається не безкоштовно, його не роздають. Він не йде в комплекті з PlayStation 5, його треба купувати окремо. І Якщо казати за ціни, то в США його можна купити за або предзамовити, було за 199 доларів. Якщо мова йде за Європу, то там він коштує 220 євро. Оце мене постійно, знаєте, якось турбує. Чому в США ціна нижча? Можливо, там іде якась націнка. Потім НДС. Напишіть про це в коментарі. Дуже цікаво було б це послухати. Але в Європі ну, сам курс євро він якби повище, так від долара від різня. Але ще й ціна не 199 євро, а 220 євро. Це я прям я, я засмучений дуже сильно. Ну і якщо казати за офіційний продаж на території України, то наразі, як то кажуть, я не бачив його в продажі, хоча в коментарях вже людина сказала, що почали відвантажувати. Ну і офіційна ціна стояла як заглушка 9400 гривень. Не знаю, як так вийшло. Не знаю, чому ця ціна дуже сильно відрізняється від 200 доларів. Ну і вона навіть від 220 євро на секундочку відрізняється. Як. Би дорого, хотілося б набагато б дешевше. От ідеальна ціна була б 8400, а ще краще 8000 гривень, це прям було б ідеально. Але 9400 тисяч за гривень заглушечка стоїть. Також я хочу сказати, що в сірих магазинах можна купити вже портал. Ціна там стартує від 11500 гривень, і він там в наявності на даний момент, наскільки я знаю, є. Це ми поговорили про ціни. Якщо вас зацікавив цей огляд, то обов'язково вам варто знати, що PlayStation Portal це не у якому разі я буду. Ато разів це повторювати, щоб ви не забули. Щоб якщо ви тільки під'єдналися або дивитесь огляд зсередини, то знайте, це ніфіга не консоль, це у нас аксесуар. Це у нас стартова точка для розуміння, куди ми будемо далі котитися. Просто це не забувайте ні у якому разі. Це аксесуар. Якщо казати відверто, то це навіть не повноцінний гаджет для клауд-геймінгу. По суті, це звичайний аксесуар для PlayStation 5. Ще раз наголошую: він без п'ятої плойки не працює. Не до якого хмарного сервісу, ви його не підключите тільки Only PlayStation 5. Все закріпили. Але якщо ви прямо зараз думаєте, що Portal це абсолютно нішевий, нікому не потрібний нікчемний гаджет, то додивіться огляд до кінця. І повірте мені, ця штучка вас може дуже сильно здивувати, тому що він не такий вже і нікчемний. Є тут і позитивні моменти. Так що не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, цілувати Павла через екранчик. Тому що він завжди цілує вас у відповідь. Ну і поїхали. Тепер будемо робити огляд цієї. Не хочеться ображати, скажу так, не до, не до консолі. Ладно, сказав, я це сказав. Це не до консоль, це клятий аксесуар. Поїхали, будемо стартувати. Значить, що я хочу по-перше сказати, як я взагалі купив цю порталину? як у мене з'явилися гроші і т.д. і т.п.? Як ви знаєте, збирав я гроші, якщо ви не знаєте зараз, послухайте, збирав я гроші на портал на стрімах. Можна сказати, ось так сидів з ручкою, і мені в цю ручку прилетіла гривня. І я спочатку думав, що ну 10-11 тисяч гривень мені з головою вистачить, щоб затаритися порталом, щоб, значить, можливо, ще якийсь чехол підкупити. Ну коротше, Таку от комплектацію стартову взяти, щоб її протестувати і потім розповісти вам. Ну, і, значить, на дворі була середина березня, і я почав спочатку дивитись офіційні магазини, потім зрозумів, що офіційно я його ще не куплю, і це, до речі, плюс був, тому що, думаю, почну знімати огляд до того, як офіційно воно все запуститься. Пішов я, значить, в сірі магазини, бачу, ціна непогана. 10 тисяч, знаєте, ще пишуть там 9999, там у когось там 10500. Думаю, ну візьму, ну, середня ціна, це там хай буде 10. 10 500 тисяч гривень. Починаю про дзвон, мені всюди кажуть, розібрали, розібрали, розібрали. Я думаю, йоханий Бабай, це реально, ну взагалі ніяка не консоль. Це тупо аксесуар. Чому його взагалі купують? Майступі бастер. Ладно, я, це мені для контенту, для каналу, хочу вам розповісти. Але люди просто купують якийсь нерозрозумілий аксесуар, який, по першим оглядам, ну абсолютно ніяких функцій не має. Це просто знаєте ремоут плейс консолі. Капець, але я про реально тупо ніде немає в наявності. Де він може з'явитися? Мені кажуть, треба чекати до одного місяця. Там було. Три тижні, чотири тижні. Я кажу, комон, треба, не треба мені цього. Буду замовляти там, де є. Ну і як ви розумієте, не де я його не знайшов. Потім мені перетелефоновують люди і кажуть, у нас є вітринний повернутий варіант. Тобто, спочатку була інфа, що він вітринний, потім з'ясувалося, що це повернутий варіант. Комусь, напевно, не сподобався гаджет. І мені пропонували Бушку купити за 11500. 11500! Я такий, ні, кажу, все фігня. Між давай, кажу, давай по новій, завертай, нам таке не потрібно. Ну і значить, вителефонував в я магазини, вже у мене віри не було в моїх очах, в моїх ногах. І знаходжу я цей гаджет. Як ви думаєте, за скільки? За 12 тисяч гривень 19 березня. Мені вдалося його сторгувати. Зато в оплату частинами. Як то кажуть, позитивна сторона була і в цій купівлі. Ну і що я хочу сказати? Забрав я його знову-таки останній. Я вже з цього риготав. Реально, ну в моєму розумінні, це не потрібний не для кого гаджет, але за 12400 я забираю останній варіант. Притому знову-таки я протелефонував. Спочатку мені сказав сказали, що його немає. Потім мені перетелефонували, сказали ціну я офігів. Але потім, як то кажуть, почав я допитувати. кажуть, оплата частина мені не є. Я кажу, все забираю, тому що я був впевнений на 200%, що більш ніяких варіантів у мене не опиниться. Якщо я цей зараз не візьму, то по ходу огляду просто вже і не буде. Ну що я вам хочу сказати, що я вам хочу сказати, це ціна майже портативу повноцінного Steam Deck на 64 ГБ, гігабайти. Бушний можна купити десь за 14-13 тисяч гривень. Нові я бачив за. Практично 16 тисяч, тобто ціна ремоут-плеєра підійшла максимально до ціни повноцінної консолі. Ну звісно, від такої покупки ти не прокайфуєш, тому що ти максимально переплатив, але для огляду хай буде. Тим паче, що я ж кажу, що ви долучились до збору, було дуже приємно. Так що, як то кажуть, творимо контент разом. Дуже вам вдячний і зазвичай я вас прошу поставити вподобайку, написати шалений коментар. Але сьогодні я буду ставити вам вподобайку і пишу вам шалений коментар. Ось так ми сьогодні зробимо. Ну і потім гаджет приїжджає, і традиційно ми робимо розпакування під час стріму. Було, скажімо так, довге розпакування. Розповідав я вам усілякі різні історії. І я був максимально, максимально шалено здивований, що, походу, Sony почала отримувати фідбек. Раніше їхні гаджети були запаковані в якусь марлю, пожовану, перепльовану, Бушну. От згадайте, PlayStation 4, як запакована. Гівняна упаковка всередині яєчні лотки абсолютно ніяк. Так само і PlayStation 5, так само. І навушники, пам'ятаєте, пульс 3D просто самий одноразовий такий упаковочний картон, самої низької якості. Ну коротше, просто як хлам, кламідія якась упакована. Нічого цікавого. А тут у нас PlayStation Portal. Я приношу його ж додому, беру на розпаковочку разом з вами. Бачу перша, перша ось ця коробочка, картоночка. Мацаю її, і відчуваю, що зараз буде фейлмен. Відчуваю, що зараз буде та сама срака, як завжди. Але потім, значить, знімаю пломби, бачу, що тут все непогано так продумано, бачите, раз, і у нас язичок з'являється. Хеба. Тягну за фірмовий язичок, за оці логотипи протягую. І тут у нас йоханий бабай! У нас тут продумана фірмова коробочка. При тому я хочу сказати, що і навіть тут все не так просто. Тобто, якщо б я його нормально з першого разу розпакував, то все це виглядало як зараз. Я вам покажу на секундочку. Все б це виглядало ось так. Тобто у нас іде всередині рукав. Фірмовий рукав максимально красиво зроблений. Реально, цю штуку можна прийняти за, за якийсь пластик. Максимально якісно зроблено, і мої очі відмовлялися це бачити, тому що PlayStation завжди запаковує як гівно. Вони пакують нормальні гаджети, як гівно, цей раз щось пішло не так. Я був максимально тривіально, гіперреалістично здивований, тому що, ну, блін, нормальне пакування. Далі ця штука ось так виїжджає. І тут іще не все. І тут уже тримайте мене семеро. Подивіться, і тут іще фірмове пакування ось так от зроблено красиво раз. Ну і далі вже традиційні, скажімо так. Ой, ой, на мене впало. Як ви бачите, далі вже цікаво нічого немає. Але сам прецедент, сам прецедент, що саме на цьому аксесуарі. Вони вирішили зробити нормальне пакування. Я думав, що це одинична акція, і більш такого ніколи не буде. Але, забігаючи наперед, у мене вже на тестуванні є навушники. Зараз ви їх зможете побачити позаду мене, бачите там? Пульс-еліт-навушнички, називаються вони, і для них. Так само змінили пакування, і воно так само якісне. Типа, я не знаю. Походу до Sony якийсь фідбек дойшов, що Філ Спенсер десь переграв їх, переграв, наздогнав і переграв. І вони вирішили зробити так само нормальне, скажімо так, пакування. І скажемо відверто, до якості тої самої Apple воно не дотягує. До Appla далеко, але це вже далеко не ті лоточки, які були раніше. Раніше реально був максимальний фейл, розпаковувати було неприємно. Ну і ці упаковки хотілося отак от скомкати і викинути. Вони навіть розривалися. Я от пам'ятаю, пульсер розпаковував, розпаковував плойку п'яту, у мене все розривалося. Тут ви бачили, я отак от просто достаю, смикаю, воно нічого не розривається. Тривається, воно все сидить класно. Ну, блін, за упаковку респект. У мене є теорія, що це оновлене пакування буде так само примінятися в PlayStation 5 Pro. От я б хотів би, щоб це було правдою. Так, хтось скаже, пофіг на те пакування, але я вам скажу, що перше враження все одно важливе. І я б хотів би цю саму PlayStation 5 Pro відкрити, щоб там також всі всі там лацюшки були. Ну, коротше, хочеться вже, хочеться вже кайфанути. Йоханий бабай. От скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, ви як дівчат роздіваєте, там же так. Також все, ну або чоловіків, все ж красиво запаковано, так? Ну так що, а чому б консолі тоді або гаджети б так не розпакувати і не запаковувати в красивих упаковках? Так що подумайте, think about it, think about it, men and girls. Так що якось так, якось так. Що я вам хочу ще сказати? Хочу вам сказати, що перші враження від самого гаджету у мене були. Тріпол супер Ейні, гаджет сам мені сподобався. Так, тут немає ніякого преміального пластику, але давайте казати відверто: Сам цей пластик, який тут використовується, це плюс-мінус той самий пластик, який використовується на стандартному дуал Тобто він не гірше і це вже перемога. Тому що ми знаємо, що в портативках дуже часто, ну скажімо так, творять якусь діч. Тут можна згадати той самий Steam Deck першій ревізії, де там пластик був недолитий або перелитий, і багато різних приколюх було. Тут нічого такого я не знайшов. Я його перемацав, розма... Хоча у мене і в Стімдекі такого не було, але люди, люди пишуть на форумах, люди скаржаться, що таке трапляється. Ну тут реально немає до чого доколупатися, все максимально збито, все максимально зручно, класно лягає в руки, не важкий і не легкий. От прям те, що доктор прописав, можна сказати, дуже сильно перші враження у мене були позитивні. Збірка на рівні DualSense, форм-фактор консолі зручний, легка консоль з чудовим 8-дюймовим IPS-екраном. Тут, на жаль, не oled екран хоча дивлячись, з якої сторони подивитись, ну, типа є свої плюси і OLED, Але якщо якісний IPS-екран, скажімо так, він буває іноді навіть більш комфортний, ніж той самий oled дисплей. Тому що у OLED бувають приколи з шимом. Ви знаєте, оце мерцання дисплею, і є певна кількість людей, кому шим цей не підходить. У людей починає боліти голова, у людей починають червоніти очі. Ну, різні приколи трапляються з IPS, як то кажуть, врубив і погнав. Ніяких приколів тут зайвих немає. Хоча одразу хочу сказати, що я зна. Ав за суттєвий мінус цього дисплею, тут немає HDR. Чого його немає? Напевно, тому що гаджет коштує не 300, 400 і не 500 баксів. Все ж таки, він коштує 200 баксів, ну або 220 євро. Для Sony, це вже і так, як то кажуть, подарунок. За це ми далі поговоримо. Перед тим як ми перейдемо до тех частини, варто звернути увагу на одну дуже важливу особливість. Коли я дивився огляди на PlayStation Portal від західної преси, вони зі скрипом, але все одно позиціонували цей гаджет як девайс для хмарного геймінгу на відстані. Саме на відстані. Сені, вони це робили, вони показували, значить, в домашніх умовах, як вони грають. Потім вони кудись йшли у парк, кудись на вулицю, і починався рваний гімплей. Я одразу тоді, одразу тоді засумнівався. Думаю, чому ви, коли вдома показуєте екран, у вас все чітко, спайдермен літає, спайдермен стріляє, спайдермен вбиває босів. Коли ви на вулиці, десь в парку, у вас камера топташок, показує, то дівчат показує. Екранчик, знаєте, так воно все проскальзує. Я не знаю, чесно кажучи, чи це Соні заслала бабки там, щоб вони зробили компліментарні оці. Погляди. Чи можливо це вони просто хотіли розтягнути щось розказати про цей портал. Ну а тут ніякого функціоналу додатково немає. Можливо, це є їхня була затія, але фактично вони показували, що цей гаджет непогано так працює на якихось там Wi-Fi, знаєте, Wi-Fi в парку знайшов і почав грати. Забігаючи далеко вперед, хочу вам сказати: тільки дома, в інших усіх випадках на дачі у Васі на хаті, у Яни на, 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 на другій хаті, воно не буде працювати. Це повний шлак, це бред, воно не буде працювати. Ну, типа, ви. Можете з натяжкою пограти в якусь, знаєте, покрокову гру в герої меча та магії 3.5 можете поганяти в Disciples якийсь запустити, якщо зможете це зробити. Але повірте мені, в нормальний якийсь шутер, в нормальну RPG, Ну ніфіга ви не пограєте. Навіть Helldivers 2 ви не пограєте, тому що будуть лаги, ну, багато проблем буде. Так що західна преса для, для мого розуміння дала нуль. Ну, типа, да, так, конструкцію я подивився за характеристики, я послухав, а от як саме працює цей гаджет, ну скажімо так, розмито Уже розмито. Можна було б сказати, що Павло, чому ти не сходив на форуми? Ну на форуми я сходив, але там було, знаєте, як або Amazing, або Holy Shit. Серединка була максимально розмилена. Так що, скажімо так, цей гаджет до останнього для мене залишався темною лошадкою. Ну і потім, значить, стрім. Почався наш з вами стрім, ми його розпакували, цей гаджет, так і тут важлива деталь: все в цьому гаджеті завжди зводиться до Wi-Fi роутеру. Ну як у вас взагалі вдома побудована Wi-Fi мережа? У мене Wi-Fi роутер був непоганий. Називався він Huawei AX3 з підтримкою Wi-Fi 6, але з цим роутером були деякі проблеми. Типа цей роутер ділиться на європейсько орієнтований роутер, а є під китайський риночок. І якщо вам потрапить такий роутер з прошивкою під китайський рин. Очок, то кажуть, що там, по перше, прошивка не стискує його можливості. Типа він смалить наповну, так що у вас волосся або дибом стає, або випадає в квартирі. І плюс кажуть, що сила самої антени в китайській версії набагато більш потужна. Ну, типу, от європейська версія, вони якось все це урізали, утискали, щоб не порушити якісь там закони європейських країн. Ну і виходячи з цього, скажу так, що роутер класний. Мені його вистачає для PlayStation 5, для Xbox Series, S, для Xbox. Series... Ну коротше, для всього вистачає. Але у мене був, скажімо так, одна з ним була проблема це коли я тестував Oculus Quest з другої ревізії. Він конектився, він отримував зображення, але іноді, ну. Типа там, скажімо, раз в 30 секунд у мене були фрізи, і я пішов вичитувати цю інформацію в мережу інтернет, і всі писали як один, що цей роутер ніфіга не підходить під цей шолом. Ну, типу, можна змінити прошивку, стане краще, але фактично радили, що роутер треба замінити. Це в ідеальних умовах. Я це знав перед тим як купляв портал. І в принципі, чисто теоретично, я був десь на скажімо так на ну десь уже в голові. Я був готовий до того, щоб змінити роутер. Ну і значить, під час стріму ми зробили перше вимкнення з цим роутером, з цією домашньою мережею інтернету. У мене була мережа 2,4 ГГц і була 5 ГГц мережа. Ми законектили. Я вже не пам'ятаю. Ми і туди, і туди, начебто, законектили, але результат був дуже поганий. Він просто був жахливий. Грати було неможливо. Це просто сущий ад був. Консоль дуже довго коннектилась до PlayStation 5. Був дуже сильний імпут лаг навіть у меню. На секундочку, які ігри у нас меню лагає! Які тут ігри? В менюшки вже. Вже проблеми є. Зображення увесь час сипалось. Воно під'єдналося в супер шакальній якості. Просто в супер шакальній якості. Коротше, якість взагалі не натив. Взагалі не, Ніфіга не натив. Блін, імпут лаг є. Імпут лаг є. Воно підлагує. Воно підлагує. О -хо, хо Ось це ви бачите? Інтернет коннекшн лост. Прикиньте. Ну і отака от у нас була ситуація. Тут варто сказати, що. Тестувалася ця консоль спочатку на прошивці 2,05, і отакий був поганий результат. Значить, після стріму я почав тестувати консоль вдома, і ось що я помітив: це вже значить, прошивка фіксуємо в голові, прошивка 2,05. Це важливо. І тестую я в домашніх умовах вже без стріму. Чисто всі розійшлися. Павло залишився з кішечкою Лой, з дружиною, собачечкою, і тестує. І результати тестування навіть без стріму, гра по хмарі була неприємною. Хіба що можна було? Грати в якісь неспішні ігри, я знову таки повертаюсь до Герої 3,5 і до Disciples. В щось активне, в щось потужне. Грати було некомфортно, абсолютно некомфортно, коли багато підключалось людей до Wi-Fi, А багато це я маю на увазі. Я підключився і моя дружина. Це вже багато було. Ну і ще, скажімо так, телевізор ставили якесь там євробачення або щось, іще ставили, і все сипалось зображення. От, просто сипалось постійно. Знаєте, от як воно було? Підключайся, 1080p, старт. Граєш 5 секунд, раз 720 p Граєш далі, раз 1080, граєш далі, раз 240 p Тобто скакало просто шалено. Іноді бували повні дропи з вилятом у меню. Це коли у тебе консоль повністю відключається, тебе викидає в головне меню саме консольки, саме аксесуара PlayStation Portal, і тобі треба було повторно підключатися, і ти знову потрапляв в гру. Ну, це було супер-супер неприємно. Гратися в такому режимі не хотілось. Ну, тупо постійно твоя гра переривалася. Інколи коннект до консолі до самого. І PlayStation 5, тут треба показати, як воно все виглядає. Дивіться, коли вмикаєш консоль, у тебе з'являється ось така от кнопочка, ти тут натискаєш PlayStation, і у тебе пішло завантаження. Портал пішов. І ви бачите, воно шукає, шукає, шукає консоль. От коли у мене була прошивка 2.05, коли у мене був старий роутер, воно могло або знайти відносно швидко, або шукати півгодини і не знаходити. Ну якийсь максимальний рандом, максимальна недооптимізація і максимальний булшет відбувався. Так що я горів, як я не знаю. Як Санта Клаус, який застряг у димоході. І саме головне, коли починалася закачка на PlayStation 5, от уявіть собі, ви під'єдналися, ви побороли всі оці перегороди, огороди, перелізли, законектились до PlayStation 5, плойка починає закачувати патчі. На Helldaйверс 2 вийшов новий патч. У вас сипеться зображення до 122 p і у вас вилітає портал. Ну, типа, якщо у вас з'являються якісь оновлення, якісь завантаження, портал не може нормально тримати Конект. Ну, я не знаю, у мене таке враження було, що я не на Альфа. Тест прийшов. А що я прийшов на стадію розробки? Знаєте, от тільки зібралися розробники, сіли, почали курити кальян і о, обсуждати, що ми будемо далі робити. Реально, сира була просто жах. Але потім я, значить, дротове підключення заюзав. Частково воно рятувало ситуацію, але, скажімо так, проблем все одно вистачало. Проблем все одно вистачало. Раз на 20-30 хвилин був перебій зображення і зависання. Прикиньте собі, грайте в спайдермена. 20 хвилин пройшло, бац, вас нафіг викинуло. Що? Трапилось, при тому все було ідеально. Прикиньте, у вас 10,70 пі, по дроту все під'єднано. Грайте 20 хвилин, вам ляп, просто отак бац, і вилетіло. Що трапилось, не ясно. Також були підвисання, підлагування і трішечки інпут лаг. Навіть через дротове підключення, інпут лаг все одно відчувався. Дуже часто, незважаючи на гарну швидкість, зображення сипалось, іноді дропалось до 240 пі. І коли починалася закачка. Я не знаю, що у них там з програмною системою було з софтом. Але коли у вас починалася закачка, по-перше, у вас сип... ну, всі оці проблеми вони повторювались, сипалось зображення, імпутлаг, це і так ясно. Але прикол, якийся був, дивіться, у вас пройшла закачка, завантажився патч на 500 мегабайтів. І у вас оці от артефакти по екрану, вони, типу, повинні ж пройти, тому що закачка закінчилась, так? Але ніхрена! забивався, як я зараз розумію, забивався канал зв'язку, так, і у вас консоль вже неадекватно адекватно ре... Реагувала на цей аксесуар. Типа, треба було або перезавантажити PlayStation 5, або вимкнути її і ввімкнути. Тільки після цього можна було переконектитись і нормально грати. Ну, ви напевно уявляєте, наскільки я був. Ну, м'яко кажучи, розачарований. Так, були моменти, коли воно все плюс-мінус нормально працювало, але цих моментів було не те, щоб дуже багато. Зазвичай просто адіща, зазвичай просто самий такий Нейтмар, просто Нейтмар був. Трішки пізніше, я ж думаю, здаватися я не буду. Треба змінити роутер. Павло, не здається, будемо міняти роутер. Значить, міняю я роутер на новий. Новий називається Kinetic Hooper. Мені його спочатку порадили, потім дали на користування. Ну, а потім так вийшло, що він у мене залишився. Цей кінетік Хупер він дорожчий. Якщо мій попередній роутер він коштував 2500 гривень, то цей коштував приблизно 4000 гривень. Він був дуже якісний і, як мені сказав спеціаліст, це вже трушний роутер початкового рівня. Ну, типа для звичайної квартири там, 50, 60, 70 квадратів, цього роутера вистачить. В чому відмінність цього роутера? По суті, він підтримував абсолютно всі ті самі технології, але на ньому був задіяний вже більш потужний процесор, який більш класно розпреділяв потужність. Нужності мережі інтернет. Ну, типу, якщо у вас до мережі інтернет під'єднується шість смартфонів плюс PlayStation Portal, в результаті всі плюс-мінус отримують нормальний коннект. Не у кого не буває там, знаєте, перебоїв, що у когось там зникла, швидкість у когось сповільнилась, хтось там відвалився, такого взагалі не було. Плюс-мінус стабільно повинен був цей роутер виводити коннект на всі ваші гаджети. Але PlayStation Portal фактично навіть з цим роутером, ну їй було все одно: що старий роутер, що новий роутер. Так, трішечки стало краще. Тічки стало краще, але, знаєте, ну. По Wi-Fi воно все одно жахливо працювало. За Wi-Fi мова навіть не йде. Коли ти під'єднував консоль по дроту, трішечки ставало краще в деяких там аспектах. Але не критично. Ну не було такого відчуття, що ви заплатили вдвічі більше і вдвічі краще стало. Ні, плюс-мінус ті самі яйця, плюс-мінус. Десь краще, десь так само заглючить, десь закачка почнеться, все ляже, ну просто жах був. От що я помітив, трішечки менший імпутлаг. Трішечки менше імпутлаг. І ще важливо, я прямо записав, що можна було на цьому роутері грати в іншій ким... Кімнаті, тому що до цього у мене той попередній роутер у нього в коли я відходив в іншу кімнату в самий кінець. У мене залишалася одна діляночка потужності Wi-Fi. На цьому роутері у мене залишається дві діляночки. І ну, як виявилось, це якби критично. Це критично, тому що на цьому роутері я можу ходити з PlayStation Portal прямо по хаті. Навіть можу в під'їзд виходити, там ще добиває. Так що ось так воно змінилося. Ну але кардинально експеріенс не змінився. І в цей момент Павло вже був готовий знімати відос. Я вже реально. Писав текст, все гівно продали альфа тест, навіть не альфа, якийсь, знаєте, там що там до альфа теста. Нульовий тест. Короче, Нульовий пацієнт у нас використовувався. Купувати це не варто. Повне гівно, повний булщет, Але виходить прошивка 2.0.6 і я вже звик до того, що що в айфонах, що в андроїдах, коли виходить якась прошивка, або навіть на консолі, дуже часто вона нічого не змінює. Знаєте, ми там ми пофіксили систему якусь там безпеки, щось там за платочку зробили. Ви цього не помітите, але оновіться. От зазвичай це так все відбувається. І уявіть собі, ситуацію: сидить Павло, лежить отак консоль. Я її я навіть не хотів підходити. Реально, у мене така образа була на Sony. Я отак сиджу, і знаєте, оцей кавелик навіть не хотів палкою трогати. Просто от о, образа максим... Симальна, я дивлюсь на неї. Вона дивиться на мене. Ми переглянулися. Я їй підморгнув. Вона мені підморгнула і каже: Павло, спробуй, спробуй поставити. Ставлю я, значить, оновлення 2.06. До цього думки були, знаєте, такі, невже я на це Не, Невже я зараз буду перетестовувати? Навіщо це я буду робити? Ну і, значить, завантажую я нове програмне забезпечення, запускаю спайдермена і такий бац! Воно працює. Типа, воно одразу запрацювало і лагів не помічено. Я вам клянусь, я не міг повірити своїм очакам. Що прошивка на щось взагалі вплила. Я пограв в Спайдермена, при тому я грав, знаєте, от мені не вірилось, я типа, а цю гру, а цю гру. а а цю гру, І воно всюди працює. Я спробував Спайдермена, Final Fantasy XVI, -Fi Rush побігав і помітив, що ніфіга їм путлагу немає. Ну, типа, знаєте, все одно відчувається, що це хмарний геймінг. Тобто у тебе завжди в голові на підкірці все одно записана інформація, що можуть бути якісь мікроприколи, десь там щось. Піддорнеться, десь там щось піде не так, але взагалом це як порівняти, знаєте, гівно і їжу. Ну, типу, оце можна спожити, а на то навіть дивитись неприємно. Реально, якби гейбінг почався, воду пустили, я не знаю, що там, тепло дали в хату. Ну, коротше, реально почало, почало працювати. І я вже почав думати, може у мене щось не так. Знаєте, може, може, щось, може, це я якось накосячив. Але я почав заходити на Ютуб і бачу, що з'являються ролики. Можете зараз прямо зайти, набрати PlayStation. Портал 206. Там прямо люди пишуть Amazing fixed. Ну, прямо люди здивовані. Типа на 2.05. Ну, багато до речі, у кого і на 2.05. Типу, вони видавали так, що наче воно працює. У мене на 205 самий поганий експірінс за все моє життя був. Прямо самий поганий. На 206. Воно просто почало працювати. При, прям знаєте, от, типа, із грязі в князі, от можна так сказати, кардинально змінилося. Ну, в принципі, в деяких оглядах на західному Ютубі прямо так люди і кажуть, що прям оця версія все кардинально змінила, я погоджуюся. Але як то не було, от зараз я буду розповідати наступну секцію нашого огляду, і варто вам все одно пам'ятати, що мова йде про хмарний гемінг. Не варто порівнювати цей гемінг з гемінгом нехмарним. Типа, все одно, коли ти запускаєш умовно PlayStation там відео. Якусь так, береш її з собою в дорогу, у тебе експірієнс такий, наче ти граєш на комп'ютері, на консолі, у тебе немає жодної затримки, жодного імпутла. Ну, коротше, нічого немає, ти просто граєш. Так, а тут у тебе, хоч цей підключений до потужної PlayStation 5, яка видає 4К-60, і начебто все має бути супер круто, але пам'ятайте, так, воно зазвичай все класно, якби мінімальні проблеми, але все одно, от я не знаю, у мене завжди є відчуття, що ти граєш по хмарі і думаєш такий, блін, а якщо зараз дьорнеться, а якщо зараз щось буде, воно, начебто, вже так якого нічого і немає, але все одно це відчуття кляте, воно мене не залишає ніколи. Не знаю, чому так. Не знаю, чому Так Так що, значить, що я хочу сказати? Хочу я сказати, я, я навіть горіння записав, я не хотів горіти, але давайте. У мене записано, у мене зараз по графіку згоріти. У мене тільки одне запитання: як мать вашу це працює? Чому на релізі вийшов настільки сирий гаджет? Давайте горіти разом. Підтримуйте цей контент, вподобайкою шаленим коментарем, і будемо горіти разом. Якого біса, як то кажуть? Прикиньте, була. Колись версія 2.01. Що було в версії 2.01? Напевно, версія 2.01 це типа головна функція консолі. Забивати цвяхи. Ну, от що можна з цією консолі робити? Версія 2.01, прикиньте, бац, бац, просто забиваєш цвяхи. Потім версія 2.02, 2.03. Фактично, вони її пачили весь 2023 рік. Ну я не знаю, це реально за рік, за рік вони її допачили до того стану, що можна запускати в Україні. Тут у мене два питання. Або, або перший варіант їм було пофіг на фанбазу і так. Схавають, або другий варіант, що самий головний ринок для них це Україна, і для українського релізу вони максимально готувалися. Ну, я думаю, другий варіант більш правдоподібний. Якщо ви також так вважаєте, не забувайте поцілувати Павла по щочку. Ну і що я хочу сказати? Я зрозумів для себе такі висновки по цьому апдейту зробив, що Sony переглянули, як взагалі працює цей гаджет. Тобто у них коннект був зроблений по одному, логіка коннекта була по одному зроблена. Потім вони координальні зміни до цієї коннекта призвели. Зараз я вам розкажу. А у у кого є цей гаджет. Напишіть, ви так само це помітили, або це чисто мої якісь забобони, або я, можливо, неправильно розумію суть оцього апдейту. Може, щось воно інше змінило, а мені здається, що так. Значить, сама головна зміна: що раніше, коли були проблеми зі швидкістю, з якимись помехами, або коли у вас в мережі інтернет було багато користувачів, у вас сипалось зображення, втрачався коннект, і все таке відбувалося. Зараз цього нічого не відбувається. А зараз перше, що змінюється, це зменшується. FPS. Це дуже важко пояснити. Ну, типа, походу, раніше був пріоритет, це якість зображення, і вони змінювали якість зображення. Зараз вони якось це все підв'язали до FPS. І уявіть собі, коли все ідеально, ви граєте, у вас 60 кадрів на секунду, які, можливо, не відчуваються як прямо таки 60 кадрів на секунду, скажімо так, відчувається як 50 кадрів на секунду. Ну, з поправкою, що це хмарний геймінг. Так, і коли починається якась проблема, у вас там дружина врубає торент, хентай на повну. Там пішла закачка. Так, у вас замість того, щоб сипалось зображення, замість того, щоб якісь дропи були, у вас просто трішки просідає FPS. При тому, коли я кажу трішки, реально трішки, Типа з 55 до 40. І от у кого є такий гаджет, як Steam Deck, хто колись лочив FPS на 40, зараз мене максимально сильно розуміє. От приблизно той самий експірієнс під час просадок, коли у вас Steam Deck і коли ви лочите FPS на 40. Тобто це абсолютно, абсолютно не критично, просто ось така особливість відбувається. Ось це поміч. Дуже-дуже нечасто, от прям дуже нечасто, це прям супер нечасто буває таке, що зображення посипеться. Але ну це реально, це це нечасто відбувається. Просто знайте це. Фактично, не треба було навіть оновлювати мій роутер. Треба було просто дочекатися оновлення 206 і потестувати на старому доброму роутері. Але я цього не знав. Ви бачите, скільки я зайвих мувів зробив. Я обміняв роутер. По хаті кабелі протягнув, щоб тільки у мене ця ПСП нового покоління нормально працювала. Але вона все одно нормально не Працювала, треба було просто почекати, але хто знав, ніде про це не писали, Ніде не якось, знаєте, вибачення було. Заходиш там на сайт Sony, там би написали: б, Шановний Ukrainian Geek, почекайте оновлення 206, не горіть, все буде, все прийде. Такого нічого не було. Тому я, <світок> я йшов у сліпу. Просто прощупував риночок, тестував гаджети на сліпу. Ну і значить, що далі відбувалося? Я цей роутер, старий, старий свій роутер Huawei, відправляю нашому тімліду Лео Августу. Це мій дружбарі, значить, я йому від. Правляю роутер, хто знає Ліо Августа, передавайте йому привітання. Ліо, тобі також привітання. Знаю, ти зараз дивишся. Ліо Август отримує мій старий роутер, купує собі PlayStation Portal. але прикол в тому, що він купує портал і оновлює одразу портал на нову прошивку. Тобто він не попав ногами в грязь. Розумієте? І він починає мені казати, Павло, та воно все нормально працює. Та що ти пригораєш? Типа та все ну не ідеально, да, це хмарний геймінг, але тих проблем жорстких, які були у мене, у нього немає. Тобто, можна сказати, що Павло пробуксував. На рівній позиції. Реально обміняв роутер, коли можна було цього просто не робити. Ну... Просто вибух, вибух брейну відбувся. Що я хочу далі сказати? Якщо підвести підсумки по якості відтворення ігор після зміни версії прошивки, то зараз слухайте уважно, хто хоче собі купити таку консоль або зараз, або потім на беушному ринку. От послухайте, зараз це версія 2.06, от саме оця оновлена. Які зараз результати тестування? Це ми зараз тільки кажемо про коннект, про зручність гри, от саме про те, як воно працює по хмарі. Далі буде все інше, далі буде якість екра. Рану, вібрації, це все ми ще пройдемось. І так, бездротове підключення стало значно краще з новим апдейтом. Конектиться швидше, ніж раніше, і надійніше оцих дропів. Ну, якщо колись там щось і відбудеться, це прям набагато, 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 воно більш передбачено. Типа, коли щось трапляється, реально, коли там супер якась складна ситуація для роутера, може бути цей дроп, але не часто. Дуже не часто сиплеться зображення, і перевага йде на просадки до 40 fps. Я їх так для себе назвав. Важко якось іще це описати, пояснити. Це треба вам протестувати, і тоді ви будете розуміти, про що йде мова. Значить, зменшується кількість кадрів, замість того, щоб сипалось зображення. Отак це можна описати. Далі все ще система реагує на завантаження даних і реагує критично. Але раніше прямо все стапорилося, зависало, і треба було тільки перезавантажувати консоль. Зараз, скажімо так, пофіксили не до кінця. Іноді буває, пройшло завантаження апдейтів, все почало нормально працювати. Але іноді трапляється таке, що треба переконектитись, а іноді дуже не. Часто треба навіть перезавантажити консоль, Якийсь глюкан пофіксили не до кінця. Ну і також воно реагує, як я вже і сказав, на завантаження мережі інтернету. Тобто, перекладаю вам на звичайні слова: якщо ви сидите вдома, ваша кішка взяла телефон, почала гортати ленту в інстаграмі, ваша дружина почала там щось дивитись на телевізорі, ваша дитина почала ставити завантаження герої меча Магії 3 і 5. Ваша мережа інтернет починає просідати, і все це буде на вашій консолі портативній на оцьому аксесуарі під назвою PlayStation Portal. Якось. Відображатись. Ну, типа, це буде в гіршу сторону на вас впливати. Скоріше за все, коли ця вся закачка, коли ця вся ваша каналія почнеться, ви передумаєте грати на цьому гаджеті. Так що я дуже сильно от, прослухайтесь, будь ласка, 99,9% проблем вирішується через дротове підключення. От як би вам не хотілося залишити все по хмарі, щоб у вас чисто було по Wi-Fi, все так, от послухайте старого доброго Павла. Не робіть цього, перестрахуйтесь. Підключіть через дротове підключення, і ви максимально будете себе почувати, ну наче ви перестрахувались, наче у вас якби запас є якоїсь продуктивності. Я так зробив, я абсолютно, абсолютно за це ні разу не пожалкував. І навіть коли я підключаюсь зараз через Wi-Fi, і іноді буває таке: ну, начебто, все нормально, типу, все працює, не лагає. Все одно, мікро, якісь приколи, ну, по-любому будуть. По-любому будуть. А коли ви ставите дротове підключення, все, 99,9% раз і все відсікло. Тепер давайте розкажу вам за дротове. Підключення. В кращі моменти. Дротове підключення навіть нагадує нативний геймплей. Реально, от я сьогодні грав в Gran Turismo, навіть записав: гран Turismo ти просто граєш. У мене різниці немає. Що на цьому гаджеті, що на PlayStation 5, ну на телевізорі. Абсолютно ніякої різниці я не помічав. Ну це я ж кажу, що так буває один мікровідсоточок, що щось там просада FPS, але абсолютно не критично. В кращі моменти все ж таки нагадує нативний геймплей. У гірші моменти воно нагадує Steam Deck з локом на 40 FPS. Я так і записав. Завантаження даних іноді проходить Непомітно, це я зараз скажу за завантаження, яке я казав попереднє. так? Коли у вас не дротове підключення, у вас якийсь патч завантажується, знайте, що у вас можуть бути проблеми. Коли у вас дротове підключення, коли у вас швидкий інтернет, у мене зараз 1 гігабіт, пачі залітають. 50 метрів, 100 метрів, 500 метрів непомітно. І єдиний момент, коли я починаю помічати, що щось тягнеться, це коли закачка йде, там, скажімо, ну, 20 гігабайт, там 25 гігабайт. Якщо якесь суттєве оновлення або завантаження гри, так, тоді система починає потрішечки просідати. Спочатку просідає FPS, потім, можливо, починає сипатись зображення, і треба краще в таких випадках заходити в систему і вимикати завантаження. Так, така проблемка є. Так що від цього я думаю, ну нікуди не дітися, тому що завантаження на себе. Побере всю, значить, потужність інтернету. Від цього не втечеш, і значить, з таким конектом через дріт ідеально, просто ідеально підходить, що під проходження сінглів, що для грінду, що навіть в PvE мультиплеєр ви можете пограти без проблем. Це дротове підключення. Якщо казати про бездротове підключення, ну, в принципі, все те саме, але я ж кажу, що просто враховуйте, що у вас можуть бути якісь мікроприколи. Там десь у вас FPS просів. Тут може трішечки зображення посипалось. Ну і імпут лаг, Input лаг lag. Input lag не критик. Пічно відрізняється дротове і бездротове підключення, але знову таки повертаємось до запитання номер один. Якщо у вас дротове підключення, у вас більш стабільно все, імпут лаг у вас от зафіксовано. Коли у вас бездротове підключення, у вас імпут лаг може бути малий. Потім сусідка поставила на завантаження сватиновий сезон, так і у вас вже імпут лаг трішечки поплив. Так що, ну і коротше, дротове підключення без варіантів, без варіантів. Ну і ще раз, значить, це третій раз нагадую, що у будь-якому випадку варто пам'ятати, що це не нативний запуск ігорний якому разі це не нативний запуск ігор. І як буде працювати ця система саме у вас, мій вельма, шановний глядач, залежить тільки від вас. Якби це смішно, як то кажуть, не звучало. Ваш експеріенс буде залежати від таких складових. Перше, це якість інтернету, що провайдер вам дає. Якщо у вас 100 мегабіт, я не тестував. У мене 1000 мегабіт, у мене все працює. Ну, як я сказав, так воно і працює. І якщо сотка, я думаю, буде нормально працювати. Сотка буде нормально. Але якщо, скажімо так, 50 30, 20, 10, там уже сіра зона, там не зрозуміло, як буде працювати. Далі, що треба мати також? Потужність роутера. Роутер, як я зрозумів, от попередній мій Huawei за 2000 гривень це було окей, це золота середина. Оцей вже, що я зараз кінетік тестую, він, якби хай рівень для цієї е, системи. Можна взяти дорожчі, можна ще, напевно, переплатити, але я бачу, що от від Huawei відрізняється не критично. Тобто, ну, умовно кажучи, роутер за 2000 гривень, плюс-мінус для цієї всієї конфігурації. Ну, він влаштовує так? Можна дорожче, але я ж кажу, що якоїсь суттєвої супер пупер різниці навряд чи ви помітите. Ну і звісно, треба враховувати, яка у вас квартира. Якщо у вас, як у мене, наприклад, там 40-50 квадратів, все буде працювати, скоріш за все, як у мене. Якщо у вас уже 100-150 квадратів, я сам не перевіряв, але читав форуми, що люди ставлять собі, ну, типу, у них один роутер, так, в кімнаті, потім він передає сигнал там в іншу кімнату, на інший роутер і таким чином там роздається, як воно називається. Ну, створюється загальна мережа інтернету, так, але все одно я ж кажу, такі випадки я читав. Все одно я повертаюся до питання, що саме найкраще воно буде працювати саме через дротове підключення. Не вигадуйте оцю фігню з роутерами чмоутерами, Саме найкраще це дротове підключення. Інше все це такі, знаєте, полуміри. Так що, ось так. От. Ну а тепер давайте нарешті розкажу вам, як я і що я встиг пограти, що я встиг пройти. Ну і за ергономіку та сам девайс, ми також зараз поговоримо. Значить, за увесь час я повністю пройшов. Такі ігри, як? Одну, гру, одну гру я сьогодні передивлявся, все ж таки думав, ще одну добю не добив Dead Island 2. Повністю пройдено, ідеально для портатива. Графіка уносить просто в космос. Ну, я не знаю, цей дисплей, він хоч і IPS. Але він настільки класно передає зображення. От можете в чаті прямо зараз написати володарі цієї консолі. Вам також це по кайфу? Чи це я якийсь неправильний? Я не знаю. Я Dead Island 2 повністю на цьому портативі прийшов. Це просто рай, це просто рай для очей. Картинка соковита. Імпутлага абсолютно ніякого немає. Просто кайфуєш, просто проходиш, просто по факту, боженька а не консоль. Значить, Dead Island повністю пройшов. Rush хотів пройти, награв приблизно 3,5 години, потім не вистачило часу. Коло в Duty 2019 пробував. І Call of Duty Vanguard пограв сінгл. Дуже добре відчуття. Я раніше думав, що в шутери я грати не зможу. Зміг, шутери граються, синглплеєр на ура. Можна лежачи отак проходити, абсолютно не паритись. Просто офігезно. Final Fantasy 16. Пройшов пролог, трішечки побігав. Ураган, просто ураган. От для таких ігор, як фіналка, це взагалі бальзам на душу. Тому що вона, ну там не залежить нічого від реакції. Там навіть якщо якась просадочка десь пройшла, це пофігу. Просто от ти насолоджуєшся геймплеєм, там багато. Тато грінда, тим паче, ну те, що доктор прописав. Значить, зіграв декілька каток я в Helldivers 2. Це у нас ПВЕ, не ПВП, а PvEшка. І в ПВЕ грається на ура. Просто на ура. Лягаєш ввечері, заходиш Helldivers, погнав. Просто бомба. знову таки, в ПВП можна перейматися за якісь там кадри, десь там спіймав, десь не спіймав, десь могло би бути краще, десь могло би бути гірше. В ПВЕ заходиш, ну навіть якщо там можна було якийсь кращий результат показати. Ну, жуків це не цікавить. Жукам пофіг. Встановлюєш демократію. І йдеш вперед? Ну і саме моя улюблена гра це, ну, по-перше, Spider-Man 2. Я знову таки політав. Spider-Man дуже класно грається за рахунок своєї, скажімо так, повільності, тому що Spider-Man 2 це гра від третьої особи, там ніякої чіткості не треба. Ну, таке враження, що вона нативно просто йде, просто нативно йде. І значить, що мені ще дуже сильно і здивувало, і сподобалось, це Gran Turismo 7. Я, чесно кажучи, думав, що в гонках буде критично. Навіть якась одна мікросекунда, я думав, це буде аварія, це буде проіграш і так далі. І тому подібне. Але я був максим... Максимально здивований саме в гонках, ну абсолютно пофігу їм путлах. Якщо він навіть якийсь є, саме керування тачкою, воно ж знаєте, там, ну от якщо ти прицілом ведеш, так тут, ти попіксельно, знаєте, водиш там ліворуч, праворуч, а сама тачка вона не має прицілу. Типа, вона плавно йде ліворуч, праворуч, і виявилося, що в гонки прямо бомбезно грати. Для гонок офігезно. Ну, звісно, якщо ви граєте в кіберспортивній дисципліні, на для вас, напевно, це не підійде. Але якщо ви граєте просто по активності в грантурізму, покатати якісь. Траси для задоволення. Ну, це бомба, це бомбізіо, просто так, що якось так. І до речі, я заміряв в грантурізму. Замір зробив по кадрам. Скільки кадрів у нас, яка затримка, буде результат на екрані. Я сподіваюся, зараз воно він у вас з'явився, але скажу вам так, що приблизно в кращих результатах у нас іде 0,03 мілісекунди затримки. Це кращий результат, 0,03 мілісекунди. А найгірший це десь 0,06-007 мілісекунд. От приблизно ось так ви повинні орієнтуватися. Це. Якщо у вас дротове підключення. Я вам хочу нагадати, що колись були монітори, пам'ятаєте? ТН монітори, перші ЖК монітори, і там була реакція матриці 12 мілісекунд, було потім 9, потім 7. І уявіть собі, що хмарний геймінг дійшов до того, ну такий домашній хмарний геймінг, що він зараз показує 0,6 мілісекунд, 0,6, 0,7, ну а в кращих випадках 0,3. Ну це реально круто. Ну і не треба зараз порівнювати напряму. Знаєте, показник він, ось цей 03, він звучить зараз. Теоретично дуже круто, і можливо, ви навіть думаєте, що ви його не помітите. Так, з однієї сторони, можна сказати, що не дуже досвідчений гравець, він його не помітить. Але та людина, яка знає, що таке нативний геймінг, як я, яка багато-багато років грає в різні ігри, тестує, перетестує гаджети, ви одразу зрозумієте, що тут якийсь підвох є. Все одно мізки ваші ви не надурите. Все одно є відчуття, що це хмарний геймінг. Тут без цього ніяк ви не обдурите. І до речі, ще я прикинув, скільки це по кадрам, приблизно може. Може бути по кадрам, значить, в ідеалі це у нас три кадри затримка, саме три кадра. Може бути і чотири, і в критичні моменти п'ять кадрів затримка. Типа від трьох до п'яти кадрів затримка. Але зазвичай це три, максимум 4 кадри. Ну, п'ятірочку, я так перестрахуватись, записав. Без дрота ситуація з імпутлагом, ну вона, скажімо так, погіршується, і там тести можуть бути абсолютно різноманітні. Вже буде залежати від завантаженості мережі і т.д. і т.п. Самі розумієте, так що це все актуально для дротового підключення. І для роутера, який я вам назвав, не Huawei, а Kinetic Hooper Ми поговорили за всю оцю інтернет-двіжуху за Хмарний Гемінг. Тепер нарешті давайте переходити до тактильних вражень і до ергономіки. На мою думку, перед нами самий зручний на даний момент аксесуар. Ну або якщо навіть порівнювати з портативними консолями, я вам скажу відверто. У мене в руках, ну наприклад, у мене в руках, от зараз є така консолька. Бачите, вона можливо невелика. Так за це плюс, вона невелика, але ергономіки тут ніякої немає. Ви бачите, немає за що схопитись. Це все дуже спрощені кнопочки. Ну дуже таке, знаєте, суперкомпроміс, суперкомпроміс. з цієї сторони. Знову таки, всі елементи керування дуже дуже сильно спрощені. Бачите, кнопочки ніякі грибочки, Ну просто сумно на це все дивитись. Просто сумно. Сподіваюсь, що друга ревізія якось це почне фіксити. Також у мене був Steam Deck. Так, Steam Deck це вже дуже серйозно. Зі Steam Deck, ну на мою думку, у мене не було ROG Елай, я його не тестував. У мене не було інших оцих ПК орієнтованих портативок, але скажу так: Steam Deck Дек це да це вже клас, це бомба. Він дуже мені сильно нагадував Xbox контролер. Мені це все подобалось. Класний, класний, продуманий, зручний. Ну блін, все одно не геймпад, Розумієте, там елементи керування. Вони вгорі, все одно тобі треба пальці отак перекидати. Ну все одно не те, все одно не те. Плюс відважкувати. Ну якби є свої обмеження. Тут же ситуація. Ну, подивіться, подивіться на цю гарнюню. Я не знаю, що може бути прекрасніше. Так, оцей фор фактор він ніфіга не годиться для переносу, кудись там для поїздок. Таке не годиться. Але це повноцінний геймпад. От що може бути зручніше? У вас всі елементи керування, майже всі, за це зараз поговоримо, вони такі самі, як на DualSense. Ти береш, він не, важкий, він не важкий. У тебе є повне охоплення, бачите, я повністю охоплюю. Тобто зараз візьміть іншу портативку, ви не можете повністю отак от рожок взяти. Тобто, зазвичай ви берете там отак, знаєте, якось так, якось так. Тут ви ось. Повне охоплення роговини йде, повне, повне. У вас пальці, навіть ось на екран на середину, бачите, залазять. Тобто повне охоплення. У вас повноцінні всі кнопочки. Якість така сама, як на DualSense. Ну, це, це імба, це імба, дуже зручно. Дуже зручно, дуже ергономічно, не важка. Ну просто бомбізлю. Просто бомбізлі. Перед нами по факту DualSense з екраном. Це всі кажуть, це я підтверджую. Це круто. Далі у мене буде претензія. Дивіться, по ергономіці 99,9% вони зробили якісно. Але один відсоток, ну, скажімо, я б сказав, би навіть не один, а відсотків 25 вони зафакапили. Де вони зафакапили? Ось тут. Подивіться на цей грибочок. Ви бачите цю фігню? Подивіться на нього, от зараз. Грибочок, бачите, грибочок. Розмір грибочку вони зробили інший. Ну тобто, якщо взяти зараз DualSense, подивіться, грибочок тут. Ой, я Соньку увімкнув, як так вийшло? Подивіться грибочок тут і подивіться грибочок тут. Розмір, ви бачите, ну очевидно, що розмір на гімпаді набагато більший. Нафіга вони зробили сюди на портал унікальні маленькі стіки, я не розумію. До них треба додатково звикати. Точність у, ці, у цих стіків е, гірша. От на цьому девайсі на DualSense, це самі найкращі стіки, які я бачу в своєму житті на даний момент. Тут уже я такого сказати не можу. Да, у них хід приї. Такий самий м'який, як і на геймпаді, але точність інша. Точність інша, тому що вони по іншому розташовані, у них розмір інший, вони, коротше, більш тендітні. Це абсолютно інші стіки, якщо казати по-простому. І що саме цікаве, ви, напевно, подумали, що Павло напевно, це такі самі стіки, як, наприклад, ось тут. Зараз я вам покажу де, тому що вам 100% стало цікаво, так? Про що Павло зараз розповідає? Зараз будемо дивитись. Дивіться, у мене тут є ще отакий гаджет: це у нас VR-контролер, PlayStation 2, VR-контролер. Але і тут ви не фігу не вгадали. Дивіться, Розмір тут, так? Який у нас розміри, де стіка тут і тут. Блін, він і тут різний. Просто уявіть собі, скільки вони різних стіків наробили. Дивіться, на порталі у нас стік де більший. А тут іде на PlayStation VR Sense Controller менший. Тобто у них три градації стіків. Виходить, самий великий стік у них іде на контролері, на звичайному на DualSense. Потім у них іде стік на PlayStation Portal, і самий маленький стік у них іде на PlayStation VR 2 Sense Controller. Коротше, каша Вакханалія абсолютно ніфіга не зрозуміло, а нафіг це було робити. Тепер виходить, що якщо у вас полетить оцей грибочок, так, на вашому, скажімо так, порталі, ви не можете просто так по-тупому прийти в якийсь магазин і здати консоль на ремонт. Це у вас не вийде зробити, тому що у них, скоріш за все, не буде такого самого стіку. І треба буде ці стіки додатково замовляти на якомусь там експресі. Ну, ви розумієте. А наскільки б це було простіше, логічніше і зручніше для користувачів, якщо б вони зробили стандартні стіки? Я навіть не буду це коментувати. Або, хоча б, якщо б вони зробили стіки такі самі, як на VR-гарнітурі, так? Ну, хоча б якась вже була б така загальна. Класифікація. Типа, у нас тільки для контролерів, і у нас тільки для аксесуарів. Ну, це було б логічно, да? а так, ну, абсолютно, три різних стіка. Клас. Ну, таке враження, що це спеціально хто ж саботаж зробив. Просто спеціальний саботаж. Типа, ми зробили все класно, але ось тут ми насремо велику кучу. Хто що, навіщо не зрозуміло? Не зрозуміло. Далі. Екран дуже гарний, IPS, яскравий, але без HDR. Я розумію, що за 200 баксів це і так, ідеально для Sony. Я ж кажу, було б 300, можна було б і з HDR, і вже там ОЛЕТ. Але це як подарунок від Sony, можна казати за 200, так. Але хотілося б, блін, за HDR. Хотілося б за HDR, тому що ну, зараз, блін, всі портативки, всі оці гаджети, які нової хвилі, нової ітерації, вони роблять уже з HDR. У мене є таке чітке враження, що це перша ітерація портативки. Атива від Sony, так у цього хмарного гаджету. А трішки пізніше вийде допрацьована версія. Можливо, стіки пофіксять і, можливо, зроблять якраз такий той самий довгоочікуваний HDR. От я не здивуюсь, я ні не здивуюсь, якщо вони так зроблять. Значить, по звуку читав дивні коментарі. От я чесно скажу, дивлюся огляд, читаю коментарі. Блін, який звук? Так, звук гучний. Я був здивований. Я навалив звук. Він оре, ну просто дивися на цю консоль. Я не бачу там великих динаміків. Мені дружина постійно, Павло зробити хіше. Павло, воно оре, Павло зроби тихіше. Але знаєте, яка тут фішка? Якщо звук якісний, от зазвичай він не дуже гучний. Взяти там айфон або якийсь наворочений Samsung. Зазвичай звук об'ємний, є серединка, є баси, є високі. Все, от така, о знаєте, гормонія. Тут можна сказати, так, коли звук не гучно, він більш-менш збалансований. Але тільки ви починаєте додавати звук, гучність, гучність, гучність росте, звук дуже сильно звалюється в високі частоти, починає різати вуха, і я б його порівняв би. З середньобюджетними смартфонами з середнім бюджетом. А якщо чесно казати, це знаєте середній бюджет старої ітерації в новій хвилі смартфонів, оціх молодежних, знаєте, там музичних ігрових, ну там вже звук навіть покраще. Так що зі звуком можна працювати, можна було б зробити якийсь там Знаєте, квадрат і все таке. Ну не зробили, не зробили. Так що по звуку скажу непоганий, вистачить, щоб пограти, але е, такого занурення суперкрутого від звуку ви не отримаєте це 100% Ну і про вібра. Про вібрацію, про вібрацію варто сказати, тому що тут у нас вібрація сама найкраща серед портативних гаджетів. Сама найкраща, тому що вона така сама, як і на dualsense контролері. У нас тут адаптивні курочки, адаптивні тригери, тригерний ефект, Коротше, все є. І гіроскоп є повний повний перенос характеристик у нас звичайного DualSense. Грається надзвичайно якісно. Я ще й переймався. Думаю, блін, ця вібрація зараз розіб'є там екран, все розіб'є всередині. Перемеле ніфіга, вона просто працює. Джастворк, просто класно кайфуєш, граєш, насолоджуєшся. Вібрація надзвичайно класна. Не на що не проміняю. Навіть не пропонуйте. Навіть не пропонуйте. Не буду промінювати на це. Нічого. Ну так що, якось так. Навушники саме спорне рішення для цієї консолі, тому що вони заюзали технологію фірмову PlayStation Link. Вона називається. А це значить, що до цієї консолі, до цієї аксесуара, неможливо під'єднати сторонні навушники, які б користували б технологію Bluetooth. Тобто пояснюю ще раз, якщо ви купили оцей гаджет аксесуар, так PlayStation Portal, до нього ви не зможете під'єднати, наприклад, навушники від айфона. Ну оці як вони називаються, Air AirPods, так. Ось вони у мене лежать. Оці навушники, ви під'єднати. Ну там є спеціальні донгли, але їх треба купувати ще за гроші, і вони не офіційні. Ну, коротше, костелі, скажімо так, через офіційні всі моменти ви не зможете підключити такі навушники або будь-які інші bluetooth-навушники. Ви не підключите. В принципі, тут нічого дивного немає. Сама Сонька не підключає під себе будь-які там навушники. Так там треба, як би як то кажуть, щоб вони були сертифіковані. Але сам факт, що могли підсуютитися, зробити таку можливість для своєї. Аксесуарної консолі так зробити таку, от скажімо, таке от виключення із правил, щоб вона підтримувала там і від Apple навушники, і від там Samsung. Оці там Samsung Buds. Ну не зробили такого. Не можна Bluetooth-навушники підключати, але можна підключати фірмові навушники, які будуть у мене на огляді. Вони позаду мене знаходяться. Ще раз покажу, ось так вони виглядають. Воно бачите, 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 називаються вони Pulse Elite. Потім там Pulse якось ну коротше, їх декілька навушників, які можна під'єднати під цю консоль по технолог технології PlayStation Link. Комусь це подобається. Ну, скоріш за все, вам це не подобається, як в принципі і мені не подобається. Але, скажімо так, тут така тема, як з айфонами. Ти, типу, якщо ти можеш заплатити, ти заплатив і ти отримав максимальний експірієнс. Тому що в парі воно працює ідеально. Ну, типу, абсолютно ідеально. Ти сідаєш десь, вмикаєш цей портал, натискаєш одну кнопку спряжіння, у тебе спрягається. Стовідсотково ці навушники і ця консоль, ти також підкидуєш цю екосистему, наприклад, мобілку. Можеш навалити музику на мобілці і на порталі грати одночасно. Ну коротше, воно там починає просто працювати. Софт відточений добре. Реально до екосистеми питань нуль. Але це потребує додаткових витрачань грошей. Це вже інше питання. Так що да, мені це не подобається, але я не можу сказати, що це абсолютно темна сторона, є і світла сторона. Світла сторона в тому, що воно відточено ну майже до ідеалу, якби все просто працює. Ідеально, якщо ви заплатили. Ну і не варто забувати, що ніхто у нас не забрав можливості підключити сюди. Навушники через 3,5 роз'єм. Він у нас позаду, він у нас ось тут знаходиться, бачите, 3,5 роз'єм. Ось він, ось він, я його тестував, підключав навушники маршали мої дротові, все класно працює, якби звук нормальний, все, все, все і Jazzwork так само. Так що, якщо ви не хочете розкошелюватись на якісь круті навушники, там з технологією цією підключення сонівською, так то ви можете використовувати 3,5 навушники. Так, компроміс, так вже так ніхто не робить, але маємо, що маємо. Ну, Якщо підсумовувати все, що я сьогодні наголошую. Урив, то гаджет мені сподобався, і в деяких моментах навіть перебив очікування і здивував. Звісно, мова йде про експіріенс після оновлення прошивки. Але тут я знов таки хочу сказати, чим саме він мене здивував. Не тим, що, знаєте, це якась там упер, там штука, там упер-гаджет якийсь а там екран. Ні, мене здивував сам факт хмарних технологій. От я пам'ятаю, раніше я тестував хмару в 720p, і вона була ну прям суперкомпромісна. Суперкомпромісна. Це у нас була бух Cloud Service, PlayStation, вже Пам'ятаю, як він називався, ну, типу, PlayStation Deluxe підписка ти можеш там користуватися хмарним сервісом. І я тоді користувався, я тоді його тестував, і ну, він прям максимально компромісний, був ще й працював в 720 p в 720 p Мильне зображення, там трішки імпутла, Ну, коротше, були свої проблеми. Тут, як то кажуть, видно, що технологія на місці не стоїть, і у нас вже в руках, у нас вдома є гаджет, який цю технологію підтримує, який реально може надати вам уже ну, типу, закінчений продукт. Розумієте, це все пройшло, можна сказати, великий шлях від концепту до фізичного продукту. Так, все ще не ідеальний. Так, це все ще відчувається, що трішки хмарний геймінг, трішечки десь є компроміси, але блін, це працює, і це мене, блін, порадувало. Порадувало це мене. Так що якось так. Ну і тепер головне питання: чи можна було зробити краще? Так, можна було зробити екран з HDR, поставити повноцінні стійки, покращити звук, використати преміальні матеріали. Але я думаю, від цього б уже постраждала ціна. Тому що вони, я так бачу, що Хотіли вміститися в 200 баксів, робили це все максимально, десь щось там підрізали, де щось урізали, але все ж таки в 200 баксів вони залізли. Так що, як на мене, краще за 200, ніж там за 250 за 300, але вже з, там а за заждіаром з ще якимись переколюхами. Хай краще буде так. Потім, якщо це все приживеться, ми почекаємо другу ітерацію, і вже, як то кажуть, кому треба буде, куп, купе одразу допрацьовану версію. Що я скажу ще? На мій погляд, Портал коштує своїх грошей, якщо мова йде або за 200 баксів або ну скажімо так за 8 тисяч гривень коштує все що дорожче там 9, 10. дев'ять і 10! Так! Да. Так! Да. Да. 11-12, ну це я думаю оверпрайс. Якщо в ідеалі взагалі купити Бушку гарну, за 6 тисяч гривень, там 6500, 7, це взагалі було б топчик. Так, далі, треба розуміти, що цей гаджет абсолютно не для усіх. Не треба зараз казати, що там можна купити ССС за ці гроші, вам варто відходити від такої точки зору, що я як оглядач зараз займаю таку позицію, що у мене там на рахунку мільйон доларів. Сколько? І Я можу собі дозволити будь-якому який гаджет розумієте, і я розумію, що у когось цей мільйон доларів дійсно є. Ну, і, скажімо, там у когось є там зарплата 10 тисяч баксів на місяць. Розумієте? І для таких е, людей покупка цього гаджета вона виправдана. І 200 баксів це ну, просто якесь повітря. Та більш того, я скажу, що в Києві багато людей заробляє реально ці гроші і може собі дозволити такий гаджет. Хоча, з іншої сторони, в, в Кривому розі в тому самому я знаю, що люди живуть на дуже дуже скромні зарплатні плати, і що їм такий ну, гаджет абсолютно недоречний, дебільний, безпонтовий і так далі. Тому подібне. Просто давайте займемо таку середню. Позицію і спробуємо оцінити е, з точки зору загального ринку. Ну, типу, от, візьмемо якусь Європу, Штати, так, там люди можуть собі дозволити цей гаджет і він коштує своїх грошей. 200 баксів, я вважаю, це адекватно. 300 це було б абсолютно неадекватно. 250 це було б просто експенсів, це було б дорого. А 200 баксів це нормально. Ну, 220 євро, в принципі, так само я вважаю, що це ще ок. Так що так. Далі, для кого він взагалі потрібен? Він потрібен як другий екран для дитини, наприклад, так, портатив для дому. Якщо ви, наприклад, граєте в якусь гру, потім вам треба пофармити, або ви там ну, заморились сидіти, хочете прилягти, берете просто цей гаджет, продовжуєте свою гру. Або можете дати дружині, або в принципі можна його тимчасово використовувати як другий гімпад. Також так можна його використовувати. При тому я далі розкажу. Там є прикольні штуки, якщо ви використовуєте його як другий гімпад. Ну, сценарії використання для нього насправді багато, тому що це вже гаджет, який в себе все включає. Вам не треба, знаєте, брати телефон, докручувати до нього. Якісь там додаткові штуки. Ні, такого робити нічого не треба. Це просто завершений гаджет, який у вас лежить там заряджений під телевізором. Ви пограли, взяли гаджет, пішли в туалет, наприклад. Чим вам не сценарій використання? Пішли в туалет або в душик, там висунули руки, миєтесь і граєте. Варіант, варіант, чому ні? Ну, багато варіантів можна придумати, як його використовувати. Скажу для себе я такий варіант знайшов. Прикроватна технологія, лягаєте спати, півгодинки, ще в щось покатали, взагалі ідеально. Так не завжди, але іноді це прикольно, особливо, коли вихідні. І, взагалі, бімба, і якщо використовувати в межах цієї логіки, то все йде добре, як я вже зауважив. Інколи потребує додаткової возні з інтернет мережею але за це я вже розповів вам в цьому огляді. Так що майте на увазі, якщо у вас інтернет поганий або у вас поганий роутер, то тоді обходьте цей аксесуар десятою дорогою. Тоді вам треба спочатку зробити нормальний інтернет, потім оновити роутер. Ну, коротше, воно того не вартує. Воно, я думаю, тоді просто того не вартує. Ну і тепер саме козирне запитання. Саме Козирне запитання на сам кінець. Павло, а як же геймпади для телефона? Я, от, знаєте, я написав в Телеграмі, що задавайте ваші запитання. Мені тисячу одне запитання було: чим цей аксесуар кращий за аксесуар для телефонів? Тому що ви знаєте, що зараз можна і китайські купити гаджети, і офіційні під назвою Blackbon продаються для ваших телефонів, які затискають вашу мобілку з двох сторін, так і перетворюють її фактично на портал. Ну, я таку відповідь також вам зараз надам. Значить, слухайте. Значить, по-перше, я хочу сказати. Що вони також мають місце бути, не можу я сказати, що або то краще, або то краще, тут з якої сторони подивитись. Давайте, поїхали. По-перше, якщо ви граєте через Remote Play на вашому смартфоні, і у вас смартфон, ну, наприклад, iPhone або будь-який інший з форматом зображення, ви ж зрозумієте, що у вас телевізори, формат зображення мають 16 на 9. А телефони у вас абсолютно інший формат зображення. Вони якби ультравайт, да, виходить, що або white display, ну, типу, витянуті. І коли ви передаєте зображення з. Консолі на мобільний гаджет, у вас зображення з'являється тільки по центру. Ну, от десь десь отак з'являється, а все інше відсікається чорними полосами. А досюду ще докиньте, що ваші екрани на смартфонах вони зазвичай не дуже великі. Ну, типа на моєму айфончику екранчик взагалі невеликий. От просто порівняйте, оцей екран, просто оцю планшетину велику, просто, і оцей мобільний пристрій, він отак от вміщається. От дивіться, просто він ось так вміщається, посередині десь. І просто. Просто відкиньте ще звідси чорні полоси і що там залишиться. Там треба реально вдивлятись, щоб щось побачити. Це абсолютно маячня. Ну, типа, можна так пограти, але який в цьому кайф? Я вам скажу, що сучасні ігри вони більш за все смакують на великих екранах. Sony це знають і Sony зробили в портативці своєму аксесуарі, так, великий екран. Це якби і так його навіть не вистачає. Я б і ще більший би туди засмалив екран. Я б туди, напевно, 10 дюймів поставив і сказав би, оце вже воно. Але от якось так. Так, далі, далі. Маленький екран навіть у Айфона Pro Max. Так, навіть якщо взяти iPhone Pro Max, все одно екран буде не дуже великий, плюс ще оці полоси у вас по бокам з'являться. Я думаю, що далеко не той самий експеріенс буде як на порталі. Так, далі треба конектити геймпад, якщо вам потрібна вібрація. Так, якщо ви будете використовувати, наприклад, аксесуари Blackbon, офіційні для телефонів, у вас все одно не буде вібрацій. Просто це знаєте. Ну і тим паче такою якісною, як у DualSense. Якщо ви хочете з вібрацією пограти, то тоді вам треба купити тримач для телефона. Бачите, у мене ось, ось зараз тут стоїть геймпад. От уявіть собі, отак ви кріпите отак, ви кріпите iPhone. І у вас отака от вилочка надягається, так? І виходить, що у вас отакий от гаджет: отак от стоїть телефон. отут от в руках, у вас значить, знаходиться ваш геймпад, вся ця структура, вона може, ну її треба підкрутити, щоб вона міцно трималася. Деякий час ви будете витрачати, щоб це все з'єднати. Плюс у вас сама ергономіка гаджета постраждає, тому що коли ви тримаєте портативку, оцю завершену, так, у вас вона збалансована, ви взяли, у вас ніякого перевісу немає. Інше питання, коли ви берете гімпад і телефон. Дивіться, ми отак от Прямо, телефон у вас ось так висить, і у вас йде перевіз в цю сторону. Тобто у вас постійно отак от воно перевішує вперед. Тобто ергономіка вже, вже страждає. Плюс не варто забувати, якщо ви використовуєте з геймпадом, то у вас буде розряджатись і геймпад, і телефон, і грітися. Це все буде ну, краще. Це така вже вакханалія. Так, це можна. Ну, мені здається, як тим, тимчасове більше рішення. Чесно кажучи, на постійній основі так грати, ну фіг його знає. Мені здається, більш тим, тимчасове рішення. Так, тепер повертаємось до блекбан аксесуарів. Значить, хто не знає. Це такі офіційні ще раз я скажу геймпадики, щось на штал того, що можна побачити на Nintendo Switch, вони конектяться отак по бокам, по бокам вашого телефону. Там вже є всі елементи керування, які вам потрібні. Але фактично, це такий, як я його називаю, БДСМ костюм для вашого телефону. Ну, по-перше, зазвичай треба знімати спочатку чехол з вашого телефону. Не не 99%, але скажімо так: 80% таких геймпадів, офіційних і неофіційних, потребують того, щоб ви знімали чехол з телефону. Тому що ну, вони фіксуються не на чехол, а на сам телефон. так? Потім треба, якщо у вас іде, скажімо так, розрядка телефона, то треба ще і підключати до телефона якийсь зарядний пристрій. Ну, є деякі гаджети, до яких, ну, от, скажімо так, ви одягли на телефон ці додаткові ваші, скажімо так, стіки, да, одягнули цей блекбон. Так, блекбон це дорогий пристрій, там все продумано. Туди можна під'єднати одразу зарядку. Але я бачив багато багато сторонніх пристроїв, які одягаються просто на телефон, і до яких ти вже ніяк зарядку не під'єднаєш. Тобто ти граєш на одному заряді, і якщо у тебе там телефон уже розряджений. Ну, ви розумієте, так, що є певні проблеми, типу можна розрядити свій свій мобільний гаджет, а тобі треба буде потім комусь зателефонувати, а ти вже награвся на гаджеті, він розрядився. Ну коротше, не знаю, мобілка завжди повинна бути заряджена. Оці всі моменти, так я ж кажу ще раз: це якби логіка використання в цьому є. Комусь можливо, навіть це буде більш зручно. Тому що на мобілці ти можеш звернути, в телеграм написати, там ютубчик подивитись, це все можна робити, комбінувати. Але мені подобається, коли у мене геймінг на консолі. На телефоні я дивлюся ютубчик або там слухаю радейчик. Розумієте, коли все окремо. І я знаю, що в мене батарея на телефоні заряджена, і що на консолі я можу розрядити батаре... батарею вщент і якби і просто поставити на зарядку і не паритись. Просто тут рука Філ Спенсера потрібна. Let's go. А якщо б Філ Спенсер зробив би мобілку на батарейках, проблема була б вирішена. Просто замінив батарейки і погнав далі. І дзвонити і грати безкінечно. Значить, ціна на офіційний блекбон для PlayStation 5. Я ще раз нагадаю, це гаджет, який одягається поверх телефону. От зараз ви максимально послухайте, коштує такий гаджет 5 тисяч гривень. Тобто п'ятірку треба відвалити за оці аксесуари для мобільного гаджету. На мою думку, цей блекбон саме офіційний, ну безтолковий. Я не можу навіть уявити собі людину, яка віддасть 5К за ці типа офіційні геймпадики, які насправді дуже компромісні. Тому що я хочу сказати, що у Blackbone дуже слабкі кнопки, вони дуже сильно нагадують свічові кнопки. Ніфіга там такого ходу, як на DualSense і в Помині немає. Також варто сказати, що там дуже погані оці аналоги, тобто вони дуже, вони маленькі, вони ну вони ніякі, вони просто ніякі, вони навіть гірше, ніж на PlayStation VR-Sense контроллері. Тут у нас хоча б вони такі. Такі ну живенькі, знаєте, такі живенькі, а там вони ну, зовсім як знаєте, мобільні. От більш за все нагадують свічовські. Ну а якщо взяти аналог якийсь більш дешевша, то це буде десь 2 тисячі 2,5 тисячі гривень. Так, я бачив непоганий варіант. В чаті хлопці скидували, за що вам велика дяка. До речі, підписуйтесь в чатик, якщо є таке бажання. От Да, можна знайти на Aliexpress якийсь компромісний варіант. Не нашим, не вашим. Ну але це завжди пошук, якби завжди тестування. І плюс треба відштовхуватися, який у вас смартфон, а у вас iPhone не iPhone. Підійде, не підійде. Коротше, я ж кажу, кому це потрібно, цей скаже однозначно, що краще взяти для телефона і буде краще. Я вам від себе скажу, що я потестував оце і потестував оце з в'ясті з оцім. І скажу, що це геморойне рішення. А з Blackbone у мене навіть немає бажання тестувати, тому що у мене є Blackbone, лежить в шафі для Android. Я його маю нагоду помацати, маю нагоду потестувати. І, ну просто, скажімо так, дуже-дуже слабкий гаджет. Дуже слабкий гаджет. Ну а по Аліекспресу лазити, обирати. Якісь сторонні варіанти можливо, колись я до цього дійду. Зараз поки що руки не дійшли. Коротше кажучи, ситуація тут така сама. От я записав, як з СС та SX. Володарі СС кажуть, що немає сенсу переплачувати за SX, тому що це все те саме. А володарі SX переплатили і знають за що вони переплатили. Ну тобто, ви розумієте, це більш преміальний гаджет. Він надає більш такий нативний експірінс, і ви, ви від цього кайфуєте. Так що, отак, от. Ну і тепер нарешті з оглядом у нас все, і переходимо до секції ваші запитання. Тому що я в Телеграмі написав, що хлопці та дівчатка. Кому що цікаво, задавайте запитання. Я це спеціально персонально для вас протестую і надам відповідь під час огляду. Перше запитання: Павло, а купив би ти цей гаджет, якби не був би блогером? Відповідаю: тут треба розширено відповісти. Дивіться, якби я працював би не в it секторі і більшість часу був би поза своїм домом, тоді б цей гаджет для мене був би абсолютно не потрібен, тому що він не може нативно відтворювати без PlayStation 5, без хмари якось ігри. Тобто він для. Цього не підходить. Тоді б я його не купував, тоді б я за нього б не цікавився, його б не використовував би. Тоді б я б собі купив би або свіча, або там рохелай, або ще щось там, деку взяв би і не парився, розумієте? Але оскільки я якраз такий айтішник плюс ютубер, тобто дабл комбо комбо брейкер відбувся. Для мене цей гаджет реально ідеальний. Реально ідеальний. У мене був за весь час використання один раз такий момент, що я поїхав до міста Кривий Ріг, до батьків, і в дорозі я чисто теоретично міг щось пограти, але блін, ну я хотів просто знаєте, подивитись у віконце, відпочити а потім в кривому розі подивитись на мордобої. На п'яночки, на гуляночки. Коротше, мені було не до цього, мені було не до цього. Так що, скажімо так, іноді треба і відпочити. А для дому мені ідеально. Перед сном пограти, десь там, в, я ж кажу, в душі пограти. Варіанти мені підходять. Наступне запитання: для кого потрібен портал? Відповідаю, для людей, які не грають поза домом, для людей, у кого є діти, для фанатів контори, PlayStation. для квартири з одним телевізором. Тому що дуже часто буває таке, що телевізор один і хочеться і телевізор подивитись, і пограти. Ну, до речі, і я в таку ситуацію потрапляв. Що треба і серіальчик навалити, а треба і пограти. Просто робиш дабл ап і вмикаєш і серіальчик, і граєш, і все у тебе дуже гарно виходить. Так що варіант непоганий. Наступне запитання: скільки тримає акумулятор? Акумулятора вистачає приблизно на 5-5,5 годин активної гри з вібрацією. Ну і все залежить далі від інтенсивності вашого геймінгу, тому що я скажу так, що бували ігри, коли ти там мало тискаєш, що тебе на 6 годин можна розтягнути акумулятор. Ну, а зазвичай, от стабільно можна грати від 5 годин. 5 і далі. Якщо прибрати вібрацію, знову таки у вас буде екстра ще якийсь додатковий час. Якщо ви зараз скажете, Павло, це не дуже багато, я вам скажу, що це більш ніж до... Ну це півдня, це фактично півдня можеш грати. При тому ти вдома знаходишся, ти можеш підійти, увімкнути USB Type-C зарядку і далі грати. Воно не пере... ну, не перебиває ваш геймінг. Плюс гаджет не, не гріється. Оце що прикольно: ставиш на зарядку, граєш, він не, не гріється. От, там мінімально щось десь розігрівається, це круто. Наступне запитання: чи можна юзати цю концерт? Консоль, як геймпад? відповідаю, можна, але як геймпад для першого гравця, тому що йде прив'язка вашого профілю, і коли ви вмикаєте консоль через цей гаджет, то він якби заходить через ваш аккаунт і ви просто фізично не можете зайти в інший профіль. Розумієте? Тобто у вас йде прив'язка до вашого профілю в такому сценарії використання, як я казав, є сюрприз. В такому сценарії використання, коли ви сидите перед телевізором, у вас немає імпут лагоди. Пояснюю, як це працює. У вас два дисплеї, один дисплей, головний це екран. А другий дисплей, дублюючий на вашому порталі. І якщо ви дивитесь в екран той великий, у вас нуль інпут лагу, тому що з'єднання портала йде напряму до PlayStation 5. А зображення, я так уже розумію, передається через Wi-Fi мережу і потім заходить уже разом з керуванням на ваш портал. Типа повертається, розумієте? І типа на порталі є мінімальний інпут лаг, а на плойці його на вашому дисплеї немає. Так що, в принципі, так можна грати, можна докупити цей аксесуар як для другого, ну або для першого гравця, а для другого Зазнати геймпад. це логічно, це круто, але я скажу так: якщо ви прямо часто граєте в двох, в трьох, в чотирьох, то треба все одно купляти геймпади. Тому що ну все одно, кому цей пердолінг потрібно, знаєте, під'єднувати цей гмарний гаджет, п'яте, десяте. Мені здається, що якщо часто граєте з друзями, все одно треба купляти два, три, чотири геймпади. Якщо граєте іноді, от як я там з дружиною іноді можу заробити, чому б ні? Я потрачу там три хвилини, під'єднаю цей гмарний гаджет і погнали. Так можна, можна. Спробуй роздати інтернет з телефону. Відповідаю, пробував, не знаю. Як там у американців у них, начебто, в оглядах можна щось поробити там, та я вам скажу так: я виходив на вулицю, працює настільки погано, що навіть це можна сказати не працює. З великим натягом можна пограти в щось покрокове, але ніякого, е, знаєте, такого кайфу ви не отримаєте. Це вже вимучування геймінгу, це вже вимучування. У вас і звук сиплеться. Ось так звук звучить. У вас зображення. Ну просто жах. Це просто жах. Цей сценарій поза хатою відкидаємо. Воно не працює. Наскільки це інший пристрій? Відповідається наступне запитання, наскільки це інший пристрій. Це нова ніша пристроїв майбутнього, я саме так їх зазначаю. Я впевнений, приблизно так і буде виглядати колись нова консолечка, наприклад, PlayStation 8 Portable. Тому що таких гаджетів раніше ніколи не було. Зав'язаних на хмарному геймінгу, плюс зав'язаних, що важливо, на своїй екосистемі. Так у нас от нещодавно вони почали з'являтись, Щось там розробила Lenovo, так під Game Pass Ultimate, у них є своя портативка. Ну і от і Sony розробила. Я вважаю, що. Це абсолютно нова хвиля гаджетів, яка в майбутньому буде набувати, набувати, набувати і набувати свою фізичну присутність на нашому з вами ринку. Ну і колись вона реально буде спочатку на балансі з звичайними консолями, а колись вона буде домінувати. Прийде і її час. Так що я чесно ще раз підкреслю, що як перший експіріенс це могло відчуватись набагато набагато гірше, але воно працює і працює непогано. Яке майбутнє очікує Портал? Відповідаю: офіційно вони вже досягли усі. Іх поставлених задач, навіть непогано так підфіксили, можливо, далі якісь фікси будуть виходити, але я думаю, функціонал розширяти вони не будуть. Тому що я багато бачив в приколів, типа люди пишуть, а можливо, там зроблять свій стор, а можливо, туди завезуть ігри з PSP, з PS Vita. Я вам зараз поясню, чому це не відбудеться. Так, якщо колись офіційно запуститься по всім країнам хмарний сервіс від Sony, чисто теоретично, ну, скоріш за все, тоді вже цієї консолі не буде, вона вже зістариться, погниє, розпочала йдеться, але чисто теоретично, уявимо собі, так запускається нова ітерація цієї консолі, і у нас вже хмарний геймінг абсолютно у всьому земному світі. Так тоді вже можна буде через Хмару запускати ігри з покоління PS3, PS2, PS1, PSP. Я думаю, таке може бути. Але зараз для того, щоб запустити на цій консолі ігри з PS Vita, з PSP, це треба відроджувати Store. або запускати якийсь новий Store, розумієте, з якраз для цього порталу, цим займатися точно ніхто не буде, абсолютно стовідсотково. Так що я думаю, нативно тут нічого як не запускалося, так запускатися і не буде. Так що ніякого майбутнього у цього гаджету немає. Ви просто можете його купити і використовувати як аксесуар для консолі PlayStation 5 Далі на PlayStation Portal можна дивитися. YouTube? не можна і в цьому немає жодного сенсу. Реально, YouTube зараз можна дивитися. Ну на чому тільки не можна. На холодильнику можна, на мобілці можна, на телевізорі можна, на в очах своєї дружини можна. коротше, всюди можна дивитися. YouTube на вам ще на порталі дивитися. YouTube? як на мене, це ну просто не сінитниця і все. Воно не має сенсу, так що не можна. Чи є у портала мікрофон? Є, і він приблизно такий самий, як на DualSense. Так що ви можете влягтись на свою кроватку і проходити ігри по типу Астро Я перевіряв, мікрофон там працює. Так що користуйтесь на здоров'ячко. До речі, окрім мікрофона, як я вже і казав, є гіроскоп, як і в DualSense. Ну і навіть сенсор є. Сенсорний екран працює він трішечки по-іншому, тому що тут у нас він якби одну функцію виконує, а ви просто водите по ньому пальцю і вже ваш гімпад реагує. В порталі трішечки. Інша ситуація. Дивіться, тут є одинарний тап. Це якраз тоді у вас вмикається сенсор, але коли ви тицнете другим пальцем, типа даблтап робите, у вас відкривається меню саме гаджета портал. Тому що, яка б це не була, скажімо так, аксесуарена, все одно в ній є якась прошивка, і якраз таки за допомогою цього даблтапу ви можете заходити в екран цієї прошивки. Він мінімальний і там, в принципі, нічого ви не можете цікавого зробити, але така можливість у нас передбачена. Далі запитання. Павло, підключи ДПК, що він покаже. Протестував, підключив через USB Type-C до ПК. ПК ніяк не зреагував на цей гаджет, а просто почав його підзаряджати. Ось і все. Так що як підзарядка можна використовувати. Наступне запитання: чи будуть поважати у школі за PlayStation Portal? Відповідаю: в школі, скоріш за все, надають по свадібному бубну вашому, тому що ви принесете цей гаджет. Всі скажуть: включи гру. Ти скажеш, я не можу включити. Вона без PlayStation 5 не працює. Вам скажуть, хлопець, щось ти нам не дорозказуєш, ти просто не хочеш нас роз Ажити і прилетить вам в кабіну Так що, як то кажуть, для школи не підходить. І в інститут я думаю, брати також немає сенсу чи є альтернатива у портала. Відповідаю, так є софтові рішення, які можна накатити, наприклад, на той самий ROG Ally, Steam Deck, або, наприклад, на прошитий Nintendo Switch. Це все можна зробити. Не варто забувати, що і телефон як альтернативу можна використовувати, але будуть ті самі обмеження. Вже не буде так все це легко працювати. Ну, типу, тут одну кнопочку тиснеш, у тебе прокидається консоль, і полетів. Так уже в грі. Якщо ти накатиш на ROG Ally, або на Steam Deck, або на мобілку, тобі треба буде в принципі робити трішечки більше рухів, плюс не буде вібрації. Ну і як то кажуть, трішечки більше. Костелів, але така можливість є. Але тут уже виникає інше запитання. А на це потрібно? Ну, уявіть собі, у вас рохелай, -э і ви на рохелай -э будете грати в ігри не нативно. Ну це якось дивно. Ну і так само можна сказати за всі інші гаджети. Як на мене, ну ще на Switch можна зрозуміти, що це типа слабка консолі. Якщо хочеш в дорослі ігри пограти, ну не знаю, це якийсь апердолінг. Я, я проти такої теми. Далі запитання: якщо граєш далеко від консолі, чи є проблеми? Протестовано на 50 квадратних метрах, перевіряв навіть з двома ділянками конекту. Дві ділянки, все ще нормально, все грається, імпутлаг мінімальний. Якщо вже заходити далі, думаю, що так, на, скажімо там, якщо зайти на одну ділянку, думаю, проблеми почнуться. Не критичні, але чим далі будеш відходити, то будуть більше, більше, більше. Ну і не забувайте, що підключати гаджет потрібно. От прям максимально я раджу підключати через дротове підключення. Всі інші варіанти, це так: 50 на 50. Ну і останнє запитання: чи потрібен телевізор для запуску порталу холодний старт. Тут пояснюю, дивіться, тут залежить від того, як ви будете. Вимикати або вмикати вашу консоль, тому що PlayStation 5 можна вимкнути повністю. І тоді для підключення порталу вам треба буде натиснути одну кнопку на консолі. Типа ввімкнути консоль фізично, або ввімкнути через геймпад, а потім уже підключати портал. Це самий гірший варіант. Але ви можете повністю не тушити консоль, а переводити її в стан засинання. Знаєте, коли вона починає білим, жовтим, оце світитися оце така тема. І з такого стану ви можете, звісно, брати портал, натискати кнопку ваша Консоль буде прокидатись, і ви починаєте геймінг. Я, в принципі, пробував і так, і так робити. Мене не парить ні перший, ні другий варіант. Але, звісно, другий варіант, коли ви прокидаєте консоль, він набагато більш приємний, тому що ти всів, всівся на ваш диванчик або приліг в кроватку, і вже починаєш повноцінний геймінг без усіляких підходжень до консолей. Так що, хлопці та дівчаточки, отакий був огляд, я сподіваюсь, цікавий, корисний на консолечку PlayStation Portal. Точніше, ми з вами сьогодні зрозуміли, що це не яка не консоль, це у нас потужний, веселий цікавий аксесуар, який потрібен далеко не кожному, але тому кожному кому він потрібен, він дійсно потрібен. Ну коротше, ви зрозуміли за що я кажу, так що не забувайте за вподобайку, за шалений коментар, і переходжу до ваших супергіперзапитань.